Глава 47. Харків. Квітень, юність, сонце, надії. Я пішов з товаришкою Піонтек, яку знав іще в Одесі. Вона повела мене в бібліотеку-читальню ЦК КПБУ. Ми зайшли в тиху кімнату, де на канапі в синьому костюмі з рудою борідкою Христа сидів маленький чоловічок, схожий на західного робітника, і читав газету. Товаришка Піонтек попросила мене почитати їй свої вірші. Я читав їй мої російські поезії, а маленький синій чоловічок читав газету, не звертаючи на нас жодної уваги. Я спитав Піонтек: «А ви понімаєте по-українськи?» «Да». І я почав читати їй відплату. Коли я читав, наш сусіда отклав газету і уважно слухав, доки я не скінчив. Потім він підвівся з канапи і підійшов до нас. Це був товариш Кулик. «Хто ви такий будете, товаришу?» – спитав він мене. Я сказав. І Піонтек попросила товариша Кулика откликати мене з армії, як молодого поета, що подає надії. І товариш Кулик, як зав агітпропу ЦК КПБУ, откликав мене через учраспред ЦК армії. Поки оформлювали мої відкликання в розпорядження ЦК, я, як командирований з периферії військовий політробітник, був улаштований в червоному готелі, мав багато вільного часу. Я познайомився в редакції газети «Вісті» з товаришами Коряком і Блакитним. Коряк маленький, гостроносий, в довгій кавалерійській шинелі, перебивав мене захопленими вигуками, коли я читав йому відплату. Він дякував мені за гарні переживання і говорив: «Де ви були? Ми так давно чекали вас в українській літературі. Нам доводиться друкувати таку єрунду. А ви цієї єрунди не друкуйте, а друкуйте мене», – наївно сказав я йому. Читав я Корякові мої вірші російською мовою про любов, трави, шахти і крізь спомини і розлуки з рідним селищем солодкий дим заводу. І Коряк порадив мені про це ж саме написати українською мовою. На другий день я приніс йому «Червону зиму». Хоч місто й взяло мене в свій солодкий полон, але мені все снилися зелені пахучі береги Дінця, ріки мого смуглявого хлоп'ятства, з якими я познайомився ще малям. От горів метушливий день, я повертався до готелю. В номері з меблів були ліжко, тіл, тілець і шафа з дзеркалом для одежі. От із цією шафою, власне, стрюмо на ній, і зв'язане народження червоної зими. Я стояв перед трюмо, звідки на мене дивився смуглявий юнак, і раптом я ніби розтанув у тумані і зник у свічаді, а замість мене простяглася важка, грозова і радісна дорога мого молодого життя. Я пригадав свої перші трудові кроки, друзів своїх, з якими діливи радість і горе, рум'яних чорнобривих дівчат і місячні половники, і те, як радісні робітничо-шахтарські колони вітали революцію. А я, сп'янілий от щастя, ішов у цих колонах і цілувався з такими ж, як я. Ось тривожно і грізно кричить заводський гудок. І цей залізний довгий крик туго і владно б'є по нервах і кличе, кличе. В небі рвуться і тануть димки шрапнелі, наче безжурні хмарки, але з них летить смерть. Ми з гвинтівками в руках біжимо до заводу по вулицях повних кулеметної стрілянини. Набій за владу рад. Дороги, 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 сніги, ешелони, кров. І нарешті, мов казкова жарптиця, в радісних руках мільйонів перемога. Тисячами такі же, як і я, повертаюсь на село. Мене тяжко засмутила смерть брата Олега, що так і не дочекався мене з фронту, з галіфе для нього, про яке він наївно мріяв, працюючи на заводських каламашках. Йому було 17 років. Туга і радість злилися в мені в золотий спомин душі, що вилився в пісню і став червоною зимою.
Я дивився в трюмо і співав, і плакав, співав і плакав. Про форму я не думав. Вона сама виникла з ліричної повені, що залила мою душу. Я не писав, а складав поему. І коли я скінчив, то відчув таку щасливу спустошеність, якої більше ніколи не відчував ні до, ні після червоної зими. Все, і композиційна будова, і лірико-епічний сюжет з наростанням ліричного струму, його кульмінацією і спадом, мелодика в будові словесних сполучень, образи – все це народилося з пережитого і передуманого, як дитина першої любові в сонячному русі почуття вагітного думкою. Слова, як намисто на нитку, нанизувались на мотив і зливалися з ним, щоб стати піснею моєю, нашою революційної юності. Другого дня я пішов до Василя Блакитного. Він кудись ішов з товаришем і спускався сходами. Там же на сходах я дав йому рукопис поеми. Він глянув на перші рядки, і враз його очі синьо щасливо засіяли. «А гарно! Дивись!» – захоплено вигукнув він до товариша і прочитав те місце, де шикують злидні нас юнак до юнака. У поеми не було ще назви, і Блакитний взяв її з самого тексту. «О, не забудь мені червону ту зиму!» Він порадив мені назвати поему «Червона зима». Мене призначили інструктором преси при ЦК КПБУ. Звичайно, інструктор преси з мене був нікудишній. Я тільки ходив по шумливому Харкову, закохано пив юнацьким серцем його життя, мріяв і складав у голові вірші. Поетична лабораторія у мене і зараз у голові. Я перекреслюю і виправляю рядки віршів у голові, а не на папері. А коли впливаю образи на папір, то жодних перекреслень і виправлень не буває. Звичайно, іноді я виправляю і перекреслюю на папері. Але, як правило, поетична лабораторія у мене в голові і в серці. Я записався в марксистський гурток при агітпропі ЦК. Старий більшовик-товариш Ік, що вів цей гурток, якось сказав усім, показуючи на мене. Я любив задавати запитання, і ця звичка у мене залишилась з малкою до сивини. «Судя по вопросам этого товарища, у него знаний на професора, но только они у него не організовані». І він нам розповідав, як треба систематизувати набуті знання, розкладати їх у голові по полочкам. Чудесна людина був дорогий і незабутній товариш Ік. Його спокійне і мудре лице і добрий зір з-за шкельців пенсне стоїть переді мною як приклад великої самодисципліни, спроможності і організованості. Але недовго я був інструктором преси. Між іншим, моє інструкторство показує, яка чула й прекрасна більшовицька партія. Як мати в особі товаришів Піонте, Кулика, Коряка, Блакитного, вона зрозуміла мою душу поета, майже не пристосовану до життя людину, і давала мені всілякі поблажки, панькаючись зі мною, як казали мої вороги на протязі довгих років, і піднімаючи мене доброю рукою, коли я падав серцем на гостре каміння життя. Велика партія, якби я вірив у Бога, я б молився тобі, так я люблю тебе і схиляюся перед тобою, як твій смуглявий син, якому ти дозволила і допомогла залишити до сивого волосся дитячу душу і юну пісню, що живе тільки тобою, моя партія, моя ти геніальна. Оргбюро ЦК в особі товариша Гордона призначило мене членом Оргбюро Всеукраїнського пролеткульту, куди увійшли товариші Захар Невський, Рижов, Коряк Пилипенко і Василь Блакитний, Міша Майський і Хвильовий. Ми стали працювати разом у будинку на Московській 20, де я часто приймав участь у літературних вечорах. І там я познайомився з Хвильовим. Він одразу ж захопив мене своєю любов'ю до життя і поезії. В шкіряній куртці,
кепці, а потім пізніше у шинелі з врангелівського або, вірніше, з англійського сукна, в сивій смужковій шапці ще з імперіалістичної війни, невисокого зросту, швидкий, динамічний, чорнобривий, зеленоокий, він зачарував мене своєю магічною індивідуальністю. Тільки щось у моїй півсвідомості опиралося його волі. Я з делікатності погоджувався з ним, що треба писати верлібром, а прийду додому і пишу ямбом. Це повторювалося не один раз, що я погоджувався з ним на словах, а на ділі не погоджувався. Нарешті хвильовому це обридло, і він махнув на мене рукою. Він: «А ти, Володя, себе на умі?» Я: «А що ж ти думаєш, Коля, що я під твоїм умом?» Так хвильовий і не перехрестив мене, свою поетичну віру. Тоді ж, це був 1921 рік, приїхав з Галичини до Харкова Валеріан Поліщук, синьокий красень з вкрадливими манерами, які особливо впливали на дівчат, з усмішкою собі на умі. Величезна ерудиція його мене захоплювала. Та ще сонячна бадьорість. Тільки не подобався мені натуралістичний біологізм у його поезії. Але окремі вірші і місця величезних поем мене захоплювали. Хвильовий часто любив повторювати із Поліщука: «Котра година, товаришу? Друга». І далі пішла сіра смуга дороги під ноги. Або: «Нема ні Кандрика, нема». Про брата Валерія. І було дві сестри – Ліка і Льоля, які обидві закохалися в Валерія. І він обох їх любив. Дивно, але це так. З Льолею до Валерія у мене була любов. Тільки коли я йшов від неї, то після її пестощів почував себе так, ніби єю мені проїхав з гуркотом і дзвоном трамвай. Я знав, що це не любов, але нічого не міг з собою поробити, бо її очі були такі містичні й таємні. Вона завжди їх так томно по-східному мружила. Та ще вона причарувала мене піснею. Это было на радостном юге, в очарованном мире чудес, где купается розовий лотос в отраженной лазурі небес. І от туди приходила купатися красоня-єгиптянка Радоніс. Одного разу високо над нею пролітав орел, побачив своїм гострим орлиним оком туфельки Радоніс і вкрав одну з них. Пролітаючи над садами Мемфіса, резиденції фараона, він загубив туфельку красуні в сад владаря Єгипту. Фараон по туфельці закохався в Радоніс і наказав її розшукати. Розшуки закінчились щасливо. І царицею стала Радоніс, і любима була тому, що такої сліпітельної ножки не приснилась уже нікому. Льоля співала цю пісню на мотив «Слышен дзвон бубінцов іздальока». Потім я узнав авторку цієї пісні, власне цього вірша. Це улюблена поетеса Ігоря Сіверянина, Мірра Лохвицька. І ще я узнав, що Льоля мружить свої темні єгипетські очі не тому, що в неї така містична душа, що випромінюють її совоподібні очі, а тому, що вона близько зора. І чари розвіялися. Я розлюбив Льолю, а тут з'явився Поліщук. Прийшов, побачив і переміг. Льоля безоглядно закохалася у Валер'яна, перемогла свою сестру і стала його дружиною. З пролеткульту нічого не вийшло. Він так і вмер, не народившись. Але перед смертю він захотів моїми зубами укусити Маяковського. Це було в російському драмтеатрі, що містився тоді над Лопанню. Приїхав Маяковський і мав виступити в цьому театрі. Мені, в порядку пролеткультівської дисципліни, було доручено виступити з негативною критикою Маяковського. Я погодився. Але вони не знали, як я любив його. І от вечір Маяковський приїхав і виступив. Чи мені так запам'яталось, чи здавалось, у театральній тапоці величезного зросту, зовні гострий і безпощадний у боротьбі з своїми опонентами. А я дивився на його очі і побачив, що він зовсім не такий, яким він хотів здаватися.
Очі в нього були сумні і добрі, добрі, повні невимовної ніжності до людей. В його очах я наче бачив свою душу. Після читання віршів, що як громи викликали безперервні бурі аплодисментів, почалося обговорення прочитаного і взагалі по поезії Маяковського. Маяковський гігант фізично і гігант поетично розправлявся, як із цуценятами, своїми ворогами. І от на сцену в хутряній шубі лізе просто через рампу старий і однозубий, між іншим прекрасна людина, член оргбюро пролеткульту Рижов. Маяковський з вишини свого гігантського зросту, розправившись із своїм черговим ненависником, питав Рижова, що напіввиліз на сцену. «І ти туди же, дітка!» І Рижов злякано порачкував назад, так і не виступивши проти Маяковського. Тоді дали слово мені. Я спитав Маяковського: «Ви були на фронті?» «Был». «Я ще ніколи не читав і не слышал такой потрясающей поэзии. В ее гигантских образах и могучем ритме чувствуется железная поступь революции. Вы, великий поэт, разрешите пожать вашу руку». І він, глянувши на мене добрими людськими очима, що втратили свою гостроту від запалу полеміки, простягнув мені свою руку, яку я обережно і побожно потис. А потім пролеткультівці казали, що Сосюра цілував ноги Маяковському. Товариш Блакитний, як редактор газети «Вісті», тоді вона була «Вісті», а не «Вєсті», як потім, дозволив мені жити на горищі редакції, де колись була ще до революції церква Юзефовича, редактора газети «Южний край», обладнана в клуб. Зимою в ній було дуже холодно, і мене рятувала хутряна шуба, що я вперше за своє життя купив на гонорар за поему 1917 рік. В тій колишній церкві я жив і писав вірші, туди до мене приходила Льоля з її містичними очима, в яких я так гірко розчарувався, коли узнав, що їх містичність не що інше, як близькозорість. В цій же церкві у нас відбувалися літературні вечори, на які приходили всі, хто любив українську літературу. А таких було багато і ставало все більше. Після суду над пролетарськими поетами клуб наш у церкві попрацював недовго, стали ширші масштаби, і літвечори перенесені в селянський будинок на площі Рози Люксембург. Хвильовий через свою чарівну індивідуальність і величезне знання російської і української літератури, по суті, він був учнем, як і я, великої російської літератури наших класиків і народу, зібрав навколо себе цілу плеяду молодих прозаїків. Він перейшов на прозу після своєї збірки поезій «Досвітні симфонії». Його соратниками були трохи пізніше Панч, Вражливий, Копиленко, Яновський, Духовно-Київський віддалі, Підмогильний і інші, можна сказати, і Головко. І на всіх їх була печать його геніальності. Я вважаю, що Хвильовий, як художник, як поет у прозі, основоположник української радянської поезії, особливо в своїх ранніх творах. Це моя особиста думка, і я її нікому не нав'язую. Першу мою збірку поезії, що видало Державне видавництво України, друкувалася у Сумах, рецензував Коряк, а потім вітав Доленго. «Золотим Сумом віє от поеми «Червона зима». А потім, в 1922 році, коли вийшла друга моя збірка «Червона зима», її вітав син мого безсмертного вчителя Івана Яковича Франка, Тарас Франко. Дивним чаром віє от першої збірки молодого поета. Він мене застерігав від футуризму Семенка. І правильно, як я потім зрозумів, я не любив його розхитаних ритмів, не верхарнівського типу, але там, де він ставав більш-менш організованим, ритмічно і гостродумним, він мені подобався. Якось я зайшов до редакції «Вісті» в кабінет редактора. На місці Блакитного сидів симпатичний брюнет з гострими жагуче-чорними очима, маленький і зосереджений. Я його спитав: «Ви Семенко?» А він мені: «А ви Сосюра?»
Так ми з ним познайомились. Він мені, як молодому поетові, радив не дуже зважати на літературні авторитети, що справа не в тому, скільки книжок вийшло у письменника, а що він дав нового, в чому його оригінальність. Він мені, між іншим, радив римувати «корова» і «театр». Першу пораду його я прийняв, а другої – ні. Я працював в літературному відділі «Наркомосу» літо, де виходив журнал «Червоний шлях», редактором якого був Коряк. В черговому номері «Червоного шляху» я прочитав новели Мамонтова, і одна з них мене гостро обурила. В ній було таке місце: «Спить обдурене село, засипане снігом і прокламаціями». Я сказав Коряку: «Як ви могли надрукувати таку новелу? Це ж справжня контрреволюція. Я піду в ЦК». Товариш Коряк перелякався і почав виправдовуватися, що його не було в Харкові, що номер вийшов без нього і так далі. Я пожалів товариша Коряка і в ЦК не пішов. У черзі за бідним обідом для співробітників наркомосу я познайомився з Копиленком. Його здивувало, що я в черзі щось мурмотів. Я йому сказав, що пошепки складаю вірші, бо в черзі довго стояти, а я не люблю гаяти часу. Копиленко познайомив мене з Сенченком. Наскільки перший був жвавий, запальний і любив літературу всією своєю широко розкритою сонцю і вітрам життя душею, настільки мовчазним і зосередженим був кремезно збитий русявий другий. Вони жили на Журавлівці, і я часто заходив до них, де ми ділилися духовною їжею. А вони ще й підгодовували мене смачною гречаною кашою. О, юність, повна сонця і надій, юність! І що для тебе була гречана каша? Голодні пайки, голоди, нестача в одязі, коли тобі належав весь світ. Мила моя жертвена і героїчна юність! Через те, що в мене була політична освіта, слабенька, брошурного характеру й трохи військово-політкурсантського, де я познайомився тільки з основними принципами марксизму і керувався більше класовим інстинктом, я вступив студентом до комуністичного університету імені Артема. Ректором був, о радість, товариш Скворчевський, якого я дуже любив, а він мене, як поета. Екзаменував мене професор Яворський, якого дружина, що він її покинув, викрила фотографію, як австрійського жандарма. Він мене спитав: «Як ви гадаєте, це добре, що на землі точиться класова боротьба?» Я сказав: «Від того, що я скажу, добре це чи ні, класова боротьба не припиниться. Це закон життя нашого часу, об'єктивний закон, який не має нужди в моїх оцінках». Я був прийнятий до Артемівки, тільки мені не сподобалось, що професор Яворський сказав про мене, що я чудесний матеріал. Який я матеріал? Я людина. В Артемівці викладав професор Рожицин, який в той же час працював в ЦК. Він прославився своєю чудною і дикою для мене лекцією «Красота – это контрреволюція». І під час диспуту по ній розбив пух і прах усіх своїх опонентів. Хоч мені дивно було, як це він проповідував, що краса – контрреволюція. Хоч сам любив квіти і мав дуже красиву дружину. А коли він у ЦК перевіряв дівчину, що хотіла мати роботу секретарки, то сказав їй: «У вас некрасивий почерк». І от Валентин Сергійович Рожицин читав нам, студентам, лекції по історії культури. І коли дійшов до Пушкіна, то я запискою спитав його, почому Пушкін писав по-русски. Всі чи більшість студентів гримнули розкотистим сміхом. Мовляв, яке ідіотське запитання. Але Рожицин сказав: «Товариші, здесь не до сміха. Вопрос очень серйозний. Інформірую. Пушкину гораздо легче было писать по-французски потому, что он думал по-французски, а по-русски он писал потому, что был под влиянием народного творчества». Няня. Професор розв'язав мої останні сумніви. Справа в тому, що за мій перехід як поета з російської мови на українську я не подобався багатьом студентам. Вони дорікали мені за це, майже як за національну зраду, вважали українським націоналістом.
І коли я говорив їм, що писав би російською мовою, якби народився в Росії, бо я знаю тільки літературну російську мову, а народної не знаю, без знання ж народної мови письменником, яким я хочу стати, не станеш. А Гоголь, сказали вони мені, так Гоголь тим же й великий, що своїм знанням народної української мови збагатив російську літературу, казав я, але це їх не задовольняло. Один мені сказав: «Зачем ти змінив королевську флейту на сопілку?» Я гаряче відповів: «Сопілка мені дороже тисяч королевських флейт». І от за допомогою товариша Рожицина я розв'язав для себе свої вагання в сторону рішучого і беззастережного переходу на українську мову. Звичайно, я задавав товаришу Рожицину запитання для студентів, які дуже любили, як і я, Рожицина. Я прекрасно знав, що у Пушкіна в сім'ї панувала, як і у всього російського дворянства, французька мова, як побутова мова. Мені хотілося вустами професора відповісти студентам на їх великодержавницькі нарікання. Вчився я добре. Вчителька з російської мови навіть звільнила мене від слухання її лекцій. А от економгеографія та фінансові всякі справи мені ніяк не давалися. І я заздрів дівчатам і студентам, що в цих питаннях почували себе як риба у воді. Мені дуже сподобалась одна студентка. Вона була дуже красива, ніжною і мрійною українською красою, з правильними рисами обличчя, тонкими крилатими бровами і довгими віями, за якими сіяли карі сонця її чудесних, глибоких, як щастя, очей. Це була Наталя Забіла. Я писав їй закохані записки і раз запискою просив її прийти на цвинтар уночі, де часто молодь улаштовувала романтичні побачення. Цвинтар був поруч Артемівки, але Наталя не прийшла. Замість неї мали прийти її чоловік, теж студент Артемівки, Сава Божко з Іваном Кириленком. Та побоялись, як потім розповідав мені Кириленко, бо думали, що у мене є зброя. А зброї в мене не було. Звичайно, я не знав, що в Наталі є чоловік, та ще такий цинік і донжуан, як Сава. Правда, донжуан, він був примітивний, як сільські куркульські парубки або російські купчики. Моєму діправу не препятствуй. Але справа не в тому, справа в тому, що натурою я був схожий до Наталі. А в Саві її, мабуть, захопила його емоціональна первісність, сила й напористість, яких у мене не було. Я був ніжний і ніяковий, і навіть Наталя часто читала мені марксистські нотації за мою розхристаність і непокірність певним догмам, в які вона свято, як начотниця, вірила, не розглядаючи їх крилато, в дії, в зв'язку з життям. Але ми ж були молоді, і кожний по-своєму молився марксистському богові. Глава 48. Організовувалася спілка пролетарських письменників «ГАРТ». Організатором і ідейним керівником і натхненником був товариш Блакитний або Еллан. Ми пішли в ГАРТ, Йогансен, Хвильовий, Поліщук. І ще багато. Ми називали себе спадкоємцями класичної літератури. Власне, так було на ділі. Я, наприклад, ніяк не міг примиритися з буржуазною теорією одмирання поезії, яка то розкладалася, але не поезія взагалі, а поезія розгромленої у нас буржуазії, коли були у нас різні течії. Футуристи – слово-звук, мажіністи – слово-образ, акмеїсти – слово «плоть», «нічевоки», слово «тінь» і так далі, не кажучи вже про символістів, слово «символ», декадентів різних мастей. Повний розклад на атоми. Теорія одмирання поезії була гадючим жалом переможеного ворога, який хотів отруїти молоду і свіжу свідомість переможців. Я вважав, що ми повинні продовжувати традиції класичної літератури і вести її на нові, на свої вершини, і продовжувати творче по-своєму.
Коряк написав статтю «І стріх вода крапле» і прочитав її нам на зборах гарту. В статті говорилося, що наші молоді письменники повинні писати так просто, як Пушкін, Толстой, Гоголь. Всі, що виступали в обговоренні, хвалили статтю. Я виступив теж і сказав: «Товариш Коряк калічить молодих початківців. Писати так, як Толстой, Пушкін і Гоголь, неможливо, а бути їх епігонами – це не вихід, це смерть для пролетарської літератури. Вчитись у класиків необхідно, але вчитись творчо і не в одного, а в багатьох класиків, не тільки українських, російських, але і в чужоземних. Тільки через складний лабіринт творчих шукань у боротьбі з шаблонами, в других і в себе можна прийти до своєї індивідуальної простоти. Так треба вчити молодь, а не штовхати її на безплідне епігонство». Коли я це говорив, товариш Коряк гостропосо й сумно похнюпився. Мені було його дуже жалко, але думок його не жалко. Коряк у заключному слові сказав: «Всі, хто тут виступили, були нещирі. Один тільки Сосюра сказав мені правду». Ще перед гартом була організована спілка селянських письменників «Плуг» товаришем Пилипенком Сергієм Володимировичем. Високим, спокійним, чорновусим красенем, з ніби вирізбленим з мармуру, шляхетним обличчям, колишнім офіцером царської армії і прекрасним більшовиком-українцем, в якому гармонійно поєднувалось соціальне і національне. Це був справжній відданий справі Леніна, як і блакитний інтернаціоналіст в кращому розумінні цього слова. Я, в силу своєї мандрівної душі, переходив то з плугу в гарт, то навпаки, як маятник мотався між ними, бо любив і плужан, і гартованців. І ще обличчя Сергія Володимировича нагадувало мені старовинні українські фрески. Я дуже любив його і дивився на нього, як на батька. Так само я любив і Елана, але дивився на нього як на старшого брата з блакитними, сміливими і натхненними очима і зразкового комуніста. І Пилипенко, і Еллан дуже любили молодь, і молодь любила їх. Пилипенка ми всі любовно називали папаша і безсоромно зловживали його добротою, спустошуючи його портсигар. Він блідий, прекрасний, стояв перед нами, і ми були готові піти за ним в вогонь і в воду, так само і за блакитним, який вражав мене інтелектуальністю вищого типу. Пилипенко був більш народний, і тому спілка «Плуг» набрала таких масових форм з лідгуртками, мені, плугу, що це декого стривожило. Мене дивує, чому. І товариша Пилипенка стали обвинувачувати в масовізмі. Ніколи плуг не заміняв партію, як дехто думав. Це був широкий, сонячний рух української молоді до культури, і неправильно зроблено, що завчасно плуг ліквідували. Треба було б дати йому визріти прекрасний плід культурної революції на Україні, яка тоді приймала грандіозний розмах. Так само і з гартом. Хоч гарт мав менші форми і в своєму розвитку зустрічався ще з інерцією безкінечно-річної русифікації серед українських робітників, а от плугові була відкрита зелена вулиця в серця української молоді. В Апліте Вільна академія пролетарської літератури, в якій я теж був, але рік, була ще вужча, по суті, кастова організація, куди приймали тільки аристократів, обранців од літератури. Якось я дав Кулішеві нову збірку своїх поезій для видання в видавництві «Вапліте». Збірка пройшла понад 5 рецензій, і все не було ніяких наслідків. В цій збірці був вірш неокласикам, і Хвильовий, і Куліш хотіли, щоб я вилучив цього вірша із збірки, а я не хотів. Одного разу я спитав товариша Куліша, скільки ще рецензій пройде моя збірка. Куліш відповів з усмішкою: «Та, мабуть, ще рецензій з 10». Тоді я обурився і сказав: «Ви мені нагадуєте петлюрівського старшину.
а потім подав заяву про вихід з Вапліте і перейшов до ВУСПу, який був організований для боротьби з плугом Вапліте, потім Літфронтом, Новою генерацією, Авангардом і іншими. Ще про Молодняк – комсомольську організацію молодих письменників, на чолі якої був Павло Усенко – сухолиций, з гострими очима і широкою походкою юнак. Він почав широко ходити, коли став на чолі Молодняка. Я любив його як своє продовження. Але мені не подобалось, що молодняківці протиставляли себе старшим письменникам, а себе між собою возводили трохи не в генії. Тоді ж мене ударив у серце С.К. віршем, якого я пам'ятаю тільки 4 рядки. Зростав на ліриці Сосюри, де Гьоте, Шиллер, де Байрон, чи стану понад дужі мури, яким просте ім'я шаблон. Да, С, ти не дуже став понад дужі мури, а так і залишився, як поет, моїм епігоном. Звичайно, Павло Усенко хоч і любив його як поета, і перший вітав його як поета, присвятивши йому вірша, коли він іще жив у Полтаві. Сьогодні геніїв чекаю, звичайно, Павлуша благословляв такі випади, моє оголене всім вітрам революції серце. Це схоже на статтю Якова Савченка «Мертве і живе в українській поезії», де він хотів розправитись зі мною, як колись із Чупринкою, і зарахувати мене до мертвих, а таку еротичну поетесу, як Раїсу Троянкер, до живих. Потім, коли він і я були в Москві на змичці з російськими письменниками, Савченко спитав мене: «Ти не сердишся?» «Ні, це культурно. А чого б я міг на нього сердитись, коли він сам себе побив?» Якось критик Меженко сказав мені: «Я вважаю всіх поетів за дегенератів, крім Тичини». Я відповів: «А я вважаю всіх критиків за дегенератів, крім Коряка. Взагалі, коли я розсердюсь, то стаю гострий на язик і на перо. Але треба повернутись назад». Був студентський вечір в Артемівці. Мене все годувала пиріжками одна з розпорядниць, білява, з волоссям як льон, світлоока дівчина в трофейній врангелівській шинелі. Звали її Віра. Вона чомусь суворо й задумливо, ніжно все дивилася на мене. Я призначив їй побачення, і вона з охотою дала згоду. Цвинтар. Сонце, пташині пісні, життя, молодість і любов, а під нами царство мертвих, світ мертвих. Я ніжно взяв у долоні золоту от сонця голову Віри, і вона, трохи опираючись, повернула своє лице до моїх губ. Ти любиш по-робочому? Бистре. Чому вона думала, що всі робітники нахаби, не знаю. Бо було ж нахабством з мого боку так, без усякої психологічної підготовки, як говорили тоді заправські донжуани, так просто взяти і поцілувати. Я сказав їй, що я не такий швидкий, як вона думає, що я не цинік, а зробив це, бо не міг не зробити. Бо я полюбив її за її хорошу усмішку, льонове волосся і що вона так гарно збудована». Вона мені розповіла про себе, що була політруком ескадрону, приймала участь в штурмі перекопу, а до того в придушенні Куркульського повстання на Харківщині. Крім того, вона закінчила в Москві Свердловський комуніверситет і викладала політекономію в Харківській губпартшколі, що була зв'язана господарчо з Артемівкою. Коли вона мені це розповідала, раптом буквально за крок од нас перед нами двоє мовчки швидко почали копати могилу. І я подумав, мабуть, і щастя наше ляже в могилу. Так воно потім і сталося. Глава 49. Через недостатність загальноосвітньої підготовки я перейшов з комун-університету за власним бажанням до робітфаку Інституту народної освіти.
Перед тим я одружився з Вірою. Вона все писала мені записки і клала мені під подушку, щоб я не помітив, коли приходила до нас у кімнату студентського гуртожитку. Я записки читав і став дивитись на Віру якось чудно, проганяв її. А вона не сердилась на мене і все приходила. Мені сподобалась така упертість, і я сказав їй: «Йдемо в ЗАГС». Вона щасливо почервоніла, і лице її всю дорогу, поки ми йшли до ЗАГСу, палало, як троянда, коли сонце заходить і цілує її своїми багряними губами. На робітфак я пішов на перший триместр, щоб іти разом з дружиною, яку теж прийняли до першого триместру. Ректором інституту був товариш Стрільбицький, світла пам'ять про якого незгасно горить у моєму серці. Це був, якщо можна так сказати, світлий більшовик, чула і сердечна людина з великої літери. І от почалась учоба. Лектор по хімії, товариш Фінкельштейн, почав нас знайомити з елементами світу, з киснем, водним, азотом. Він каже: «Кисень», а я з задньої парти: «Оксигеніум», він «водень», я «гідрогеніум», він «азот», я «нітрогеніум». Тоді Фінкельштейн, між іншим, мені не подобалося, що він казав, що все в природі побудовано без усякої участі розуму. А відкіля ж геніальне визначення Маркса – матерія, думає. Тоді Фінкельштейн каже: «А хто там із вас такий умний? Сасюра?» Я підвівся: «Ідіть в третій триместр, а жена? І жена пусть ідет, ви їй поможете». І от я на третьому триместрі робітфаку. До класу входить викладач української літератури, товариш Трофеєв. Між іншим, тоді вийшла хрестоматія з «Укрлітератури» професора Плєвако. І основники-студенти вивчали мене по всій Україні, а я вчився на робітфаці. Цікаво, такі казуси могли бути тільки за диктатури пролетаріату. Ірофеєв почав писком знайомитись з робітфаківцями. Коли він дійшов до мене і назвав моє прізвище, я підвівся. «Сидіть, сидіть!» Я сів. «Ви не родич того Сосюри, що пише вірші?» «Ні, це я». «А може ви його брат?» «Та ні, це я». А потім професор Єрофеєв, коли закінчував свою лекцію, часто питав мене: «Ну як? Правильно я говорив?» Мені було це дуже смішно, і це примусило мене задуматись. Робітфак, по суті, повторював те, що я знав ще з агрономічної школи. Навіть там знання давали глибші і ширші. «Іти на основний, як мені пропонував товариш Йогансен, що викладав в інституті. Так літературу я знав краще за першого ліпшого професора літератури, а з 12 років уже був знайомий не тільки з російською класичною літературою, з українською я познайомився пізніше, за громадянської війни, і особливо після неї, але і світовою, через російські переклади. Так що мені мало чого було робити на основному. Наприклад, хіба викладали там таке: на поемі Пушкіна позначився величезний вплив французького слова полку Ігоріві. Пісня о Роланді, портрет Петра, списаний буквально з портрета короля Філіпа. Глаза сіяють, лік прекрасен. Або франки маврів рубають, колють, ріжуть. І у Пушкіна швед русский колет, рубит, режет. Так що мені було нема чого робити ні на робітфаці, ні на основному, і я покинув учобу і став просто поетом. Правда, в партійних документах у мене записано, що я маю незакінчену середню освіту, бо у мене немає диплома про закінчення вищої освіти. Але мій диплом – мої три томи вибраних поезій. Це не нескромність, а образа на наших партійних бюрократів, яких я терпіть не можу, як і усяких чинуш, що загубили свою людську душу за согласовать, углубить, провернуть, протереть з пісочком і так далі. Ішли роки. У мене було вже два сини – Олег і Коля.
Чомусь я дуже любив Колю, схожого на мене, з очима глибокими й повними якогось до солодкого почуття темного блиску, в якому потопав мій зір. І я щодовше дивився в глибину його очей, все дужче любив його. А Олега я теж любив, тільки не так сильно. Віра вже була студенткою агробіологічного факультету. Я все робив, щоб вона закінчила освіту, а вона, як усякі дрібно-буржуазні натури, вийшло, що вона не селянка, як казала мені, і за це виключили з партійних лав. Вона не мала почуття вдячності. Якось вона байдуже і зверхньо сказала мені: «Ти лінтяй і нікультурний». Я спитав її: «А що таке швапівська оболочка?» Вона, біологічка, не змогла мені відповісти. Між іншим, ще в агрошколі ми вивчали фізіологію, гістологію, ембріологію і далі. І от почалося, як наслідок розрухи, що нам лишили війна і революція, безробіття. Ми йдемо з Вірою Майданом, і на вітрині Віра побачила гарну пімнєту кофточку. Я: «А бачиш, он дядьки хліба просять». Вона: «А ти мене не любиш». Ясна, я ж її одягав добре, і особливих потреб у нових кофточках у неї не було. Словом, колишня свердловка і політрук ескадрону стала звичайною міщанкою. Навіть сестра її, що жила в Москві і вчилася на інженера, писала їй, що «у тебя міра созерцання сузилась до розмірів булавочної головки». Я вирішив покинути Віру, коли вона закінчить навчання. А сини? Сини, як я забув про синів, особливо про Колю, не знаю. Якийсь гарячий туман кинув у тьму мою душу, бо не тільки за це я вирішив покинути Віру, і не за те, що вона приховала своє соціальне походження. Останнім приводом для розлуки було таке. Якось я Вірі сказав: «Ми уже кілька років жили в новому будинку письменників «Слово». Віра, коли ти окончиш ІНО і будеш работать, ти будеш мені помагати хоч ежемесячним зносом квартплати?» «Нєт, я своє жалування буду посилати матері». Мені було так важко матеріально. Я бився як риба об лід, щоб допомогти Вірі вчитися. Сам же я вчився і, можливо, заради неї, бо вдвох нам було тяжко вчитися. Був уже тоді Олег з матеріальних причин. І чи не це було основною причиною, що я покинув учитися? Бо я все ж заздрив Вірі, що вона матиме вищу освіту. А я – ні. Хоч товариш як сказав, що у мене знань на професора, але вони не організовані. А організацію знань, систематизацію їх дає тільки вища освіта. І це я визнаю і зараз, бо у мене є провали, і в математиці я не вчив ні тригонометрії, ні логіки, ні алгебри, не кажучи вже про вищу математику і астрономію. В природничих науках я підкований добре, але це ж не все. І мені часто снилися сни, що я студент то партуніверситету, то просто університету, і це вічно терзало і зараз терзає мене, хоч як я не хизувався перед цим у цьому романі, що маю блискучу літературну самоосвіту. Так що літературні молоді я всім серцем рекомендую вчитися, вчитися і вчитися. Я на все дивився як поет, на книжки, на людей, яких вчився читати, як книжки на життя у всій його складності, на мистецтво і знання. Все це було для мене засобом, а мета – поезія. І щоб ця поезія служила нашому народу, який одягає, годує нас, виховує, як добрий батько. Як же не любити його, не молитись йому, як колись я молився Богові? Я вічний учень народу і горжуся цим. Хоч це не значить, що я вічний студент. Як комуніст, борючись за лінію партії в житті, я знаю, що лінія партії – лінія трудового народу. І якби партія в своїй боротьбі за комунізм не додержувала на основі марксо-ленінізму лінії народу, вона б не була комуністичною партією. Я знаю, що ми не тільки учні, але і вчителі народу. Але я ніяк не можу уявити себе вчителем, бо я – син народу. А хіба син може вчити батька? У батька, а це мільйонний батько, більше голів і досвіду. Я не можу і не хочу йти попереду народу.
Я хочу йти за ним, хочу злитися з ним і дивлюся на нього не зверху вниз, як дехто, і не знизу вгору, як дехто, а просто у вічі, як моєму батькові колись дивився, і якого любив так, як зараз люблю народ. Але це вже від філософії. Вернуся до себе, молодого, смуглявого, розхристаного і ніжного до сліз, у своїй любові до людей, до природи моєї золотої Донеччини і взагалі України. Правда, ця ніжність не заважала мені іноді ставати тим сільським хлопцем, що приймав участь у боях з лисичанами за дівчат і за те, що вони нас дражнили. Хахол Мазєпа. Ну, то було від «розділяй і властвуй». Розкажу ще про один літературно-мордобійний випадок. Це було в кімнаті редакції «Червоний шлях», що містилась у будинку Вуцвику з боку Спартаківського провулку. Я зайшов за гонораром до редакції, але гонорару не видавали, а перед тим я отруївся бананами, і зі мною було як при холері. Це психологічна підготовка. Ну, і ще я купив хутряну доху, яка теж елемент психологічної підготовки. В редакції були Іван Дімпровський, Панч Тичина, Наталія Забіла і її другий чоловік, поет Шмигельський. Тоді вийшла нова збірка поезій Поліщука «Громохкий слід». Забіла і Шмигельський були захоплені від «Громохкого сліду» і казали, що книжка геніальна. Я сказав, що вона геніально видана, але всередині в неї – ге. Шмигельський і Забіла напались на мене, що я нічого не розумію в поезії. Я сказав, що їх інтелігентська думка для народу не характерна. Тоді Забіла, якщо ти хочеш знати, так в партії тебе держать, потому що ти поет, а так тебе давно вже надо вишвирнуть із партії. Я не знав, що вона була вагітна на третьому місяці, і крикнув, ах ти, безпартійна ідіотка. Тоді вона, як розлючена кішка, кинулась на мене і почала бити по обличчі. А її чоловік Шмигельський, замість схопити Наталю за руки, схопив за руки мене, щоб дати їй набитись. У боротьбі одірвався рукав моєї новенької дохи. Ви уявляєте? Отруївся бананами, не дають гонорару та ще й б'ють по морді. Хоч, признаюся, мені не так боліло, як було приємно, що мене б'є людина, в яку я ще був тоді закоханий. Але при чому її чоловік? Коли Наталія набилася, вона вся червона й захекана вибігла з кімнати. Тоді Дніпровський, як прекрасний психолог, спокійно підійшов до дверей і защіпнув їх на гачок. Наче він знав, що буде далі. А Шмигельський дивиться на мене і сміється. Я з словами «муж і жена одна сатана» підійшов до нього та як чесану його в обличчя з правого боку. А він мене як свиснув, та так, що я полетів на стіл, на стілець, а стілець на тичину, який присів у кутку, закрив лице руками, але лукаво і спостережливо дивиться крізь розтулені пальці. Я подумав, пряма лінія саме короткая, і почав бити Шмигельського прямим ударом у вилицю коло правого ока. Тільки це робилося швидше, ніж я пишу. Шмигельський так більше і не міг влучити мене своїм залізним кулаком. Такий я був швидкий і сердитий. Словом, від моїх прямих ударів і все в одну точку правою рукою Антона откидало на шафу, а шафа його кидала на мене, і я став відчувати, що б'ю не в обличчя, а в мокру і слизьку подушку, що росла і пухла на моїх очах. Антон уже почав безвольно схиляти голову, але в цей момент хтось гарячково і швидко постукав у двері. Вбігає Йогансен. «Що? Сосюру б'ють?» «Ні», – сказали йому, – «навпаки». Але я через те, що мені не дали добитися, сів на канапу і розплакався. «Де взявся хвильовий? Гладить мене по голові і примовляє. Не плач, Володю, не плач». Панч сказав, «А ти, Володю, пішов не по своїй спеціальності. Тобі б треба було бути боксером». Другого дня в коридорі тієї ж редакції Шмигельський мені сказав, «А ти, Володю, здорово б'єшся, у мене і досі голова гуде. Чи воно мені щось первісне, глибоко приховане, і вибухає, коли я дуже розсердюсь, і особливо, коли я правий? Де тоді беруться й сили? Я наче дивлюсь на себе збоку і сам дивуюсь собі, захоплююсь собою».
Так буває під час натхнення, коли після того, як напишеш, сам не віриш, що це ти написав. Так що повернуся ще до одного мордобою, про який забув згадати. Ви мені пробачте, любі читачі. Пишу я це не для того, щоб радити вам розв'язувати всі суперечки кулаками. Але справа зараз йде про хуліганів, яких я ненавидів і ненавиджу всіма силами своєї душі. Це було ще в 1922 році, коли я був студентом Артемівки. В кінотеатрі йшла американська картина «Сінабар», в якій особливо рекламувався бокс. Власне, не бокс, а справжнісінький звірячий мордобій. Тоді місця не нумерували, і хто захопив яке місце, той на тому і сидів. Віра була вагітна, і юрба так стиснулась, що придавила нас із Вірою до двірка. Я закрив Віру собою і схопився за ріг дверей рукою, стримуючи юрбу, щоб вона не роздавила живіт Вірі. Юрба так надавила на мою напружену руку, та ще й проти її згину, що я думав, рука зламається. Але вона тільки туго угнулась і витримала натиск юрби. Пробка розсмокталася, і ми з Вірою побігли до моряка-інваліда на дерев'яшці, що стояв з краю ряду стільців, в якому він захопив 4 місця. 3 були порожні, а коло четвертого він стояв сам, затуляючи нам прохід. Я спитав його, чому він один захопив стільки місць. Він же на 4 стільцях не сидітиме. «Это для товарищей». Я, отсовуючи моряка в бік. «Міста не нумеровані. Садись, Віра». Але ззаду кілька парубчаків почали мене лаяти, і особливо один із них худий, з нахабним обличчям матроській смугастій тільняшці. Видно, що він ніякий не матрос, а тільняшку надів для форсу і залякування фраєрів. Він брудно мене облаяв, пославши до однієї матері. Я йому відповів тим же, тільки додав «бандит». «Он його назвав бандитом! Он його назвав бандитом!» Загомоніли його, як видно, захоплені поклонники, а він, мабуть, був їх отаманом. Між іншим, я в таборах Чона, купаючись на Дінці під Чугуєвим, розпанахав собі вказівного пальця правої руки об розбиту бутилку, так що права рука у мене висіла на перев'язі. І от переді мною підвелась довга верста з маленькою гадючою голівкою і поцілює мені кулаком в обличчя, хоч і бачить, що я можу бити стільки лівою рукою проти його 2 довгих рейок. Він розмахнувся із-за спинки стільця, але я уважно стежив за ним і вчасно отсахнувся од удару, що сплющив би мене у млинець, і страшний кулак якось скоса згори вниз пролетів повз мого носа. Хуліган по інерції перегнувся і повис животом на спинці мого стільця головою вниз. Тоді я ударом середньої сили лівою рукою зацідив йому ребром долоні під ложечку. Він кілька разів тіпнувся і залишився вісіти на стільці, як порожній мішок. Майже вся публіка стала ногами на стільці і мовчки дивиться. А хуліган, очупявши, як сповите дитя, знову поцілює в мене своїм кулачищем. І знову я заспокоїв його ребром долоні. Тоді члени його банди, які з своєрідного благородства не втручалися в наш двобій, стягли свого зів'ялого отамана з спинки мого стільця і як неживу ляльку посадовили біля себе. До мене підійшов один. «Ваші документи». Я йому показав свого студентського квитка і сказав, що не можу, як я з однією рукою дати себе бити, що я активно оборонявся. Погасили світло і почалося кіно. А ззаду я чую, всунь йому пьоришка. Та я спокійно дивився кінокартину, бо знав, що в кінотеатрі вони мені нічого не зроблять. А от на вулиці я сказав Вірі, ти іди к центральному виходу, ані будуть думати, що я з тобою, а я пойду через запасний вихід, як жінщину, да ще беременною, ані тебе не тронуть. Так і вийшло. В метушні вони не помітили, що мене нема з Вірою, а думали, що я десь близько від неї, і йшли за Вірою. Біля центрального виходу утворилася пробка, і хулігани застрягли в ній.
Я спокійно пройшов через майже вільний запасний вихід, іду повз центрального, а хулігани бачать мене. Та пробка їх не пускає, і вони в безсилі люті, тільки загрозливо махають на мене кулаками. Я зняв кепку, глузливо попрощався з ними і швидко пішов додому. Далеко пізніше прийшла бліда Віра. Вони йшли за нею до самого нашого дому. А це вже про бандитів. І я теж забув про це писати раніше. Зима 1923 року. Я в демісезонному пальті з портфелями з парусини йду додому басейною вулицею. Третя година ночі. Порожньо і тривожно кругом, бо тоді роздягали навіть і вдень. Проти мене йде один, а другий йде з Чернишевської вулиці, що перетинає басейну. Іде до мене з правого боку, але він далі від першого. Вони пересвистувались, але не розраховували, щоб вчасно зійтись в одній точці, якою був я. Я їх випередив, швидко пішовши назустріч першому, випнувши великі пальці рук у кишенях, так, щоб він подумав, що в мене є зброя, і не в одній руці. Коли ми порівнялися, бандит спитав мене: «Спічки єсть?» «Нєт, товариш», – відповів я спокійно і напружено проходячи повз нього. Так само спокійно я пішов, не оглядаючись далі, і коли я пройшов досить, то оглянувся, у світлі вуличної електрики побачив, що бандити на розі Чернишевської зійшлися, і той другий, що швидко говорив першому, і гнівно розмахував руками. Але за мною вони не погналися, бо як і Сава Божко з Кириленком думали, що в мене є зброя, а у мене її не було. Глава 50. Ще на фронті я читав вірші Тичини в 1919 році. Але крім «Більше не побачу сонячних очей», нічого не зрозумів. Потім пізніше його сонячні кларнети ввійшли в мою душу, як море акордів, і дня, і ночі, і світання, і заходу. Він чарував і полонив мене. Я жив тільки його образами, повними музики і сонця, а то й трагічними, як трагедія мого народу, як я тоді думав. Да, ранній геніальний Тичина був вчителем моєї поетичної юності після Шевченка, Франка, Лесі Українки, Вороного, Чупринки і Олеся, бо я вчився у багатьох, між іншим у прозаїків як поет, а основне я вчився у мого народу, як і вчусь у його пісень, то трагічних, то ніжних, то повних такої героїки, що серце захлинається від щастя, бо я син такого народу, безкінечно благородного, рицарського, який ніколи нікого не поневолював, а тільки бився за своє місце на землі, боронив свою рідну країну. Так от, про Тичину. Коли я познайомився з ним живим, а не в мріях, то мої уявлення лишилися про нього такі, як і у мріях. Тонкий і стрункий, зеленоокий і ніжний, він немов летів у моїх очах, мов летів у небо слави, якого він, як ніхто з нас, був достоїн. Це ж був 1923 рік, один з перших років нашої літературної молодості. Якось ми були на городі диткомуни імені Василя Чумака. Був Іван Кириленко, здається, Божко і інші, яких не пам'ятаю. У Тичини в його геніальному вірші «Воздвігнів країна свого Мойсея» такі рядки: «От всіх своїх нервів у степ посилаю, поете, устань, я ще на фронті коли читав, а справжня муза, неомузена там десь на фронті в ніч суху, лежить запльована, залузана на українському шляху». То думав, що товариш Тичина сказав це про мене. А в рядках «Поете, устань» я просто відчув, чи мені так здавалося, що він звертається до мене, що запльованою, залузаною душею в суху ніч лежав я з гвинтівкою в руках на кривавому шляху України. «Поете, устань!» І я душею кричав великому поету нашого народу: «Якщо я чудом залишусь живим, я встану.
Якось дивно переплітається у мені в часі поезія тичини. Але це було так, бо у боях десь у глибині душі в мене було передчуття, що мене не вб'ють, що я ще буду жити і співати. Смерті я не боявся, мені тільки жалко було моїх віршів. І буквально так якось пізніше сказав про себе Павло Григорович. Я просто жахнувся, наче він – я. Але повертаюсь на город диткомуни. Павло Григорович лежав у траві і задумано і мрійно дивився своїми зеленими, волшебними очима в небо і іноді на нас. Я спитав його, прийшов той поет, якого ви кликали? І тичина відповів, ні. Та я не повірив йому. Яка дивна юнацька самовпевненість і віра у свої сили, не тільки ті, що були в мене, а ті, що будуть. Потім іще летіли дні. Павло Григорович бував в сім'ї Дніпровського Івана, куди заходив і я, і читав нам свої харківські вірші про жорстокий годинник над головою, про цвинтар. І раптом він сказав, «А що, як я усохну?» Ми мовчали. І далеко потім тичина сам відповів на цей крик його стривоженої душі. «Глибинами не всохну, не вмілію». Да, я любив і люблю тичину, як нашого великого поета, хоч і люблю в нім не все. Багато він дає до друку так звані поетичні відходи з його творчої лабораторії, що непокоїли і непокоять мене, бо я знаю, який це гігант, і стає боляче, коли він іноді, і не зовсім іноді, стріляє з гармат горобців. Але не дивлячись на це, тичина – геній. І таким він є не тільки для нас, а таким залишиться і для наших нащадків, коли ми мовно не зникнемо, як нація. Глава 51. І от Віра з синами покинула мене. Вона переїхала в стару кімнату, посварившися зі мною навіки. Ну хай ми посварилися, але при чому ж діти? За що вони росли напівсиротами? Я ніколи собі не подарую цього, як і сини мої, що відмовились від мене. Олег навіть сказав, що коли я помру, він не піде за моїм гробом. А Коля гостро і назавжди порвав зі мною. Віра їх виховала в смертельній ненависті до мене. Вона навіть вигадала лозунг для синів «Рвать і презирать». Це у мене рвать і мене презирать. Ну що ж, що посієш, те й пожнеш. Тяжко оголювати своє серце, але я інакше не можу. Моя рана не тільки моя. Скільки у нас родинних трагедій. Їх навіть і не перелічиш. Правда, їх стає все менше. Це показує на зміцнення нашої держави. І врешті їх і зовсім не буде. Я вірю в це. Вірю в гармонійну людину комунізму, яка переможе не тільки морально, доісторичну людину, але переможе й смерть. І стане владарем космосу. Переможе час і простір, стане безсмертною. Знов повертаюся назад. Як мені хочеться сказати про тих, кого уже нема між нами, кого витерла з наших лав кривава рука порушників радянської заповітності, про тих, хто чудом лишився живим. Я написав поему «Махно», за яку тільки випив горя, що й нащадкам стане. І в цій поемі я згадую про Примакова, переможця Махна. І от він, живий герой моїх мрій, запросив нас на зустрічі з ним у квартирі Раїси Азарх, яка говорила нам, що вона командувала бойовими ділянками фронтів. А мені щось не вірилось. І товариш Примаков спитав її. «А помніш, як ти командувала санітарним участком фронта?» Ну, санітарна і бойова ділянки мають чималу дистанцію. Видно, Азарх дуже хотілося, щоб я або хтось інший оспівав її як героїню громадянської війни. Але чому вона не щира? Хіба серед медробідників громадянської війни не було героїв? Примакову я читав Махна, і він мені сказав, що коли почнеться війна, то забере мене до себе. Але ще до війни його забрала смерть такого морально чистого, безмежно хороброго і прекрасного полководця буремних днів на Україні.
Так само і Пилипенка забрала та ж смерть, що зветься порушенням радянської законності, і Епіка, і Куліша, і багатьох, що чесними чистими очима дивляться на нас із вічності, повними сліз і любові до народу, за яку вони пішли в безсмертя, бо пам'ять про них вічно горітиме в наших серцях. Звичайно, література у нас творилася не кулаками, як, звичайно, дехто з моїх друзів почне мені дорікати, зважаючи на описані мною кулачні епізоди. Але я їх описав не для сміху, а щоб показати, як пристрасна любов до літератури керувала нами, що іноді ми забували навіть, що ми люди, і ставали троглодитами, знов-таки ж з безмежної любові до слова, що є душею нашого народу. Я написав поему ДПУ, і коли прочитав її одній своїй знайомій, вона сказала: «Наскільки мені помніться із історії русской літератури, в ній ніхто не воспівав жандармов». Я перестав бути знайомим цієї дівчини. На чекістів, справжніх чекістів, я дивився крізь святий образ Дзержинського. Іменно віра в наші органи безпеки і любов до них керували мною в поемі ДПУ. Азар була, здається, головредактором ДВУ. І коли вона прочитала в поемі, що в отамана бандитів карі очі, а в чекіста, що його вартував, світлі, то вона сказала: «Ізмініть цвіт глаз. І вообще, за это противопоставлення карі глаз світлим тебе може крепко влітіть». Але я колір очей не міняв, і мені крепко не влетіло. Взагалі тоді дуже чіплялися до лірики. І в серце моє встромляли тисячі ножів, різні літературні шавки, внаслідок чого я написав збірку поезії «Серце». Коли почалися арешти українських радянських письменників, то мені страшно стало, що розбивалася моя віра в людей. Ми знали дану людину як хорошу, чесну, радянську, раптом вона ворог народу. І так удар за ударом. І все душу в душу народу, бо письменники – виразники народної душі. Глава 52. На робітфаці вчилася зі мною на одному триместрі беленька Ситниченко, що вхожа була до товариша Затонського, тоді наркома освіти. Біленька повела мене до нього на квартиру. І він, великоголовий, широкоплечий, за столом здавався мені високим. А як вийшов з-за столу, то переді мною стояла людина маленького зросту, широким і високим чолом філософа. Його чорні, а може сині, це ж при електриці, очі були повні блискуй мудрості. Я читав йому вірші, і він мене назвав поетом гражданських набегов. І дав наказ дати мені через секцію наукових робітників окрему кімнату. Але коли я написав поему «Махно», Біленька говорила його думку про мене. «Он не наш. Пусть у нього хоч 20 партійних білетів, но он не наш». Якось уже після дискусій з троцкістами ми, робітфаківці, почали говорити про Пушкіна, і я сказав, що Ленін любив Пушкіна через соціальну спорідненість, і з ним, що естетично, Ленін був вихований у такому ж оточенні, як і Пушкін, себто тому, що Ленін і Пушкін дворянського походження, що Ленін політичний для мене вождь, а от щодо поетичних симпатій, то я з ним не згоден. Гурінштейн, Міллер, Біленька і інші накинулись на мене, як на ворога. Потім перескочили на революцію. Міллер сказав: «Каждый стон раненого красноармейца – музика». Я крикнув: «Ти садист і мерзавець». А Біленька Ситниченко крикнула мені: «Революція – это напор». Я: «Кинь, ти ховалась десь по куточках і не знаєш революції». Словом, на мене полетіли заяви, і мене викликали на партбюро робітфаку. І знову всі накинулися на мене за Леніна. Я їм говорив, що я Леніна люблю, що я за його ідеї, які стали ідеями всього трудового народу, йшов на смерть. Але мені не повірили. Тоді я сказав: «Якщо уж правильно розсуждати, то я принес партії більше пользы, чим ви всі в місті взяті». Один із членів бюро аж підскочив на місці. «О, сильно сказано!»
Я бачив, що питання стоїть так, що все бюро за виключення мене з партії. Я в силу своєї політичної розхристаності і покладання надій більше на класовий інстинкт, а не на знання уставу і теорії партії, не знав, що за партквиток можна боротись аж до ЦК ВКПБ. І тільки коли він санкціонує виключення з партії, тільки тоді треба здати партквиток. І зарані знаючи рішення бюро, я вклав руку в кишеню піджака, що біля серця. Всі пополотніли, думали, що в мене зброя. І коли я з кишені витяг партквиток, всі раптом із полегшенням зітхнули. Коли розбирали рішення бюро на загальних зборах, я був вдома, бо подав заяву, що я здав партквиток у стані нервового вибуху і що прошу партквиток мені повернути. Але справу хай розглядають без мене, бо я боюсь наробити ще чогось істеричного. Гурінштейн була секретарем партбюро Робфаку. Гурінштейн моєї заяви зборам не читала, і ті товариші, що боронили мене, були обезброєні. Коли на запитання «Де ж Сосюра?», Гурінштейн відповіла: «А Сосюра ходить в коридорі, йому стидно бить на собранні». На партбюро рішення про виключення мене з партії було стверджено більшістю 2 голосів проти 1. Але наспіла партійна чистка. Головою комісії по чистці у нас був товариш Касторов, старий більшовик. Коли мене викликали, я зайшов до кімнати, де за довгим столом, накритим червоним, сиділи робітники. Змалку рідні обличчя глянули на мене очима мого заводу. «Ваш партбілет?» «У мене його нету». «Розказать вам, почому у мене його нет?» Товариш Касторов так чуло, як батько нахилився до мене і каже: «Розкажите». І я розповів, як мене цькували троцькісти типу Гурінштейн, яка, коли висували кандидатів до рад, пропонувала висувати своїх, бо робітники не вміють думати, що треба думати за них, про фразу Міллера, що «каждий стон раненого красноармійця – музика», і ще багато. Тоді товариш Кастаров каже: «Все це правильно, но вот ви, пролетарський поет, як же ви могли здати партбілет? Ведь он должен быть как сердце. А разве сердце можно вынуть из груди и отдать? Сдать партбилет – это политическое самоубийство. Без партбилета, как и без сердца, для коммуниста нет жизни. Пролетарскому поэту надо это знать». И от пришел час оголошення результатів чистки. Мы все пришли, кто с надією, кто с тривогою. Була тривога и у мене. Нарешті заходить комісія. Першим зайшов секретар комісії і привітався зі мною. Я подумав, мабуть, не виключили, раз вітається. І мені стало світліше на душі, але тривога не проходила, хоч до неї приєдналась і білокрила надія. Почали читати прізвища тих, кого залишили, кому різні партпокарання, кого виключили. Номер мого партквитка був 279305. Читали спочатку номер партквитка, потім прізвище. І от біленька Ситниченко забув, яке покарання за те, що вона приписала собі партстаж з 15-го року, а сама вона член партії з 17-го. Та ще й, що вона з громадянської війни більше була в командировках. Гурінштейн за незжитою психологією бунда із партії сключить. Гурінштейн тяжко зітхнула, і іначе з неї випустили повітря, як порожній мішок опала на стільці. Я грішним ділом дуже зрадів, що її спіткала така смертна для комуністки доля. І от нарешті Сосюра. «За здачу партійного білета винести строгий виговор з предупрежденням». А Ленін дивиться на мене зі стіни, тепло усміхається своїми мудрими примруженими очима, іначе каже: «Признайся, ти ж для красного слова, щоб бути оригінальним, говорив проти моєї любові до Пушкіна. Ти теж його любиш?» І душа моя відповіла Леніну: «Люблю, а ще дужче люблю тебе, великий безсмертний». І повний щастя я глянув на світ так, як я дивився, коли мене замість розстріляти, червоні брати прийняли в свої лави бійців за весь бідний народ. Перший арешт, як писав Хвильовий у своєму листі перед самогубством, перший постріл по нашій генерації.
не по новій генерації Поліщука, яка складалася з одного його, а по генерації письменників, які творчо йшли за Хвильовим. Перший арешт був арешт Міші Ялового, якого ми всі дуже любили, прекрасного комуніста і людини, поета і прозаїка «Золоті лисенята» роман. Немарно ми всі називали його Мішою, ласкаво, як улюбленого брата. Яка це була сонячна людина, коли він був секретарем редакції журналу «Червоний шлях», і я йому приніс уривок із третьої роти з минулого. Він прочитав його, це про кривавий період мого перебування у Петлюрі, і сказав мені: «Не советую тебе печатать». «Почему?» Він: «Слишком пристальне внимание». Я сказав: «Друкуй». Грішним ділом я, коли його заарештували, а ми ж вірили нашим органам безпеки, подумав, що пристальне внимання було скероване на нього, що в нього була совість нечиста, і, вважаючи мене теж за грішника, застерігав мене словами: «Слишком пристальне внимання». А тепер виявилося, що совість його перед революцією чиста, як сльоза, як і багатьох, що після нього пішли в небуття з жахом у серці. Вони ж думали, що гинуть од руки своїх. А це був ідейний жах, найстрашніший. Бо коли умираєш од руки ворога, то ти знаєш, духовно ти не умреш. Тебе ніколи не забудуть червоні брати. А коли умираєш од руки своїх, як ворог народу, це страшно, бо це не тільки фізична, але і духовна смерть. За арештом Ялового пролунав постріл із Браунінга, яким Микола Хвильовий розбив собі череп. Його геніальний мозок криваво розбризкав стіну його кімнати, де він творив. Клянусь серцем, тільки з любові до свого народу. А Н хоче Хвильового вбити духовно. Ні. Хвильовий як письменник, як геній безсмертний, а не Н, який ходив під столом, а то, може, й на світі його не було, коли ми з Хвильовим відкривали перші сторінки жовтневої літератури. Не Н цьому літературному флюгерові вбити пам'ять геніального сина революції, що був бійцем багряного трибуналу комуни, а загинув від чорного трибуналу тільки не комуни, а тих, хто вислизнув з-під контролю партії і хотів мечем диктатури пролетаріату знищити завоювання жовтня. Але з кривавих рук ворогів народу, що діяли іменем народу, вибили меч руки партії і віддали його знову в чесні і святі руки синів Дзержинського. Глава 53. Я повернуся ще трохи назад, власне, не трохи, а далеко назад. Коли ми з Хвильовим прийшли в жовтневу українську літературу, то були в ній Еллан, Кулик, Коряк, Доленго, і почали приходити до нас Йогансен, потім приїхав із Галичини Валеріан, Поліщук, з'явилися Копиленко і Сенченко. Я не кажу про Київ, де засіяла така зоря жовтневої поезії, як Василь Чумак, пісню якого «Більше надії, брати» ми співали на роб Фаці. Чумак і ще Залієвчі, що першого покололи багнетом підвала Денікінської контррозвідки, а другий героїчно загинув під час повстання проти гетьманців у Чернігові. Ну і, звичайно, Тичина. Словом, ми почали творити українську літературу жовтня, коли нас можна було порахувати на пальцях, а літвечори в сельбуді – як це було щастя, коли наші молоді серця билися як одне серце в єднанні з такими ж, як і ми, молодими читачами, що так же, як і ми, любили рідне художнє слово. Як чудово знав сучасну російську літературу і пропагував її серед нас письменників Копиленко, як він вітав все нове і прекрасне в ній, як любив він все нове в літературі України. А Сенченко Іван, безумовно, в його перших віршах та й Копиленко починав, як поет, було дихання геніальності. У віршах про нове радянське місто, яке він вмонтовував у свою прозу зі скульптурними образами. Жалко, що Іван чомусь покинув писати вірші і, зачарований прозою, остаточно закохався в неї, щоб бути вірним і до кінця їй. І тихий, мудрий Доленго Міша, якого я дуже любив як літературного труженика.
трохи чудного й химерного поета, але іменно цим і привабливого, чудесного критика з тонким художнім смаком. Його я люблю й зараз. І зараз він такий же, як і був, тихий і мудрий. А Еллан – перший після Кулика живий поет, якого я ще початківець побачив і полюбив всією душею за сталеві сині очі з гострим холодом у зіницях, коли він хвилювався, владно стиснені губи, коли говорив про завдання жовтневої поезії. Солдати, солдати, солдати під знаком червоний зірок, або ніжно іскрять апарати Кремля на словах маніфесту декрету. Ну, і, звичайно, ударом зрушив комунар і повстання. Так, він був і другом, і вчителем для таких, як я. Вічно для других і ніколи для себе. Такий Василь чудесний і всім єством відданий комунізму богатир духу, який все особисте підкорив загальному і таким і пішов від нас, коли його огняне серце перестало битися для революції, щоб битися вічно в рядках його поезій, що він залишив нам і нашим нащадкам. Як я їх всіх любив! І Хвильового, і Коряка, і Пилипенка, і Огансена, і поета-чародія, і Копиленка, і всіх, хто запалив своє серце огнем любові для народу і світив ним своєму народу на шляхах його героїчних шукань. Про кожного трудно сказати, майже неможливо, бо нас ставало все більше, але всі вони злилися для мене в один образ, який мені світить із днів нашої юності, і цей образ ніколи не погасне для моїх очей. А коли мої очі погаснуть, він буде світити для очей мого безсмертного українського народу. І от Хвильовий застрелився. Застрелився скрипник, якого я любив усім серцем, і дивився, як і на мого батька комуністичного, називаючи червоним левом революції. Нас викликали на бюро Дзержинського райкому, Куліша досвітнього, Касьяненка і мене, щоб ми сказали про своє ставлення до самогубства Хвильового і скрипника. Секретарем райкому була висока, енергійна жінка, забув її прізвище, що дала нам слово. Ну, всі виступали, як Бог на душу положе. Так от виступає військовий у шинелі, перев'язаною бинтами головою. Я ще не виступав, і каже: «Кто не знає такого поета, як Сосюру? У нас є свідчення, що Сосюра імел со скрипником связь не тільки як з наркомом просвіщення, а ще й по лініям, які сейчас виясняються». І коли мені було дане слово, я сказав: «Товарищ з перев'язаною головою сказав о каких-то інших лініях моєї связи со скрипником. Пусть это остается на его совести. Недаром у него перев'язана голова». Кроме писем к товарищу скрипнику, в которых я каялся ему в своих уклонах как поэт, так как я смотрел на него как на партийного руководителя математика революции, как я называл его в письмах, до нескольких посещений его на дому, где я читал ему по его просьбе свои стихи, никаких иных линий связи с ним у меня не было. Пусть товарищ с перевязанной головой скажет откровенно, какие еще иные связи были у меня со скрипником. Все здесь коммунисты, и сказать про это надо, не пряча его во мраке, не пугать меня бессмысленными угрозами, так как клянусь, товарищи, что он и другие, даже не с перевязанными головами, будут выяснять эти мифические иные линии связи со скрипником для второго пришествия. А так как его никогда не будет, то и никогда не выяснят эти глупо выдуманных с чужого голоса иных линий связи с таким страшно ушедшим от нас человеком. Я вірив тому, як офіційно трактувалася смерть Хвильового і скрипника, і щиро сказав, що я любив цих людей, і що мені дуже тяжко розчаровуватися в них, що я засуджую їх самогубство як жах відповідальності перед трибуналом комуни, як ганебне дезертирство. Секретар райкому сказала, що виступи Куліша, Досвітнього і Касьяненка незадовільні, а мій виступ вона визнала щирим, і що він задовольняє їх. З цим і погодились інші. І ще я пам'ятаю, сонячний день, хвіртку двору будинку, слово біля якого стояли Досвітній і...
Я чимось був дуже обурений, а вони лагідно мене заспокоювали, казали, що все добре, а над ними, молодими, стрункими і красивими, смерть із тьми вже замахнулася своєю гострою і безпощадною косою. А може й знали, бо за ними вже ходили ті двоногі тіні. Глава 54. Що я забув написати про саме прекрасне і про саме страшне в моєму житті? Про любов і голод. Голод тільки торкнувся нас із Марією своїм чорним крилом, але багатьох він не тільки торкнувся, але й штовхнув у незліченні могили на моїй милій Україні. Почалася колективізація. Вона йшла нереальними темпами, масовим порядком, і з'явилася стаття Сталіна «Головокруження от успехов». Потім, трохи пізніше, в 1932 році в Кисловодську, один хворий на астму, старий більшовик, мені казав: «Все как будто хорошо по статье Сталина о головокружении, но меня душу терзает черная кошка сомнений». Почему Сталин одной рукой пишет статью «Головокружение от успехов», а другой рукой подписывает тайную инструкцию о прежних бешеных темпах коллективизации? Якось дивно писати про любов на цьому страшному фоні страждань мільйонів. І я скажу просто. Мене посилали Сталіни для літроботи початківцями на місяць. Я зайшов до Віри і спитав її. Я іноді заходив до синів. «Если я встречу человека, которого полюблю на всю жизнь, ты разрешишь мне жениться?» І мертво відповіли губи людини, про яку я писав вірш. Так ніхто не кохав. «Разрешу». Я в Сталіне одружився з моїм синьооким щастям і горем, що полюбив на все життя. Я з Марією приїхав з Донбасу в Харків. Якось на вулиці я познайомив Віру з Марією, і Віра, бліда, затисненими от суму й гніву вустами, процідила крізь них своїй подрузі, коли вони одходили од мене. «Ана красивая». І от почався голод. На вітринах продовольчих магазинів були тільки одинокі білі головки капусти та іноді картоплини. Продавцям нічого було робити, і вони сумно й безпорадно стояли всі в білому, як у китайському траурі, за прилавками. По вулицях ходили так же, як за безробіття в часи НЕПу, тільки без пилок і сокир, селяни в свитках. Голодні мої брати. Вони від голоду вже не могли ходити, і їх звозили у призначені місця. Іноді вони ходили по квартирах нашого будинку слово, але на високі поверхи вони вже не могли підніматись. Я жив на другому поверсі, і коли вони заходили до мене, то я міг ділитися з ними тільки хлібом, бо нічого іншого в нас не було. Ми самі їли тільки один раз на день і робили все можливе, щоб син їв тричі на день. А вони худі, жовті, як віск, ледве молили з сохлими і гарячими від внутрішнього пожару губами. Хоч би шматочок м'яса. А де я його міг узяти? І от напівпомерклі очі страдників мого народу з тяжким докором дивились у мою залиту сльозами душу, і їх муки страшно вгрузали в неї, щоб в 1934 році вибухнути гіпоманіакальним пожаром. Ми, напівголодні, стоїмо біля вікна нашої письменницької їдальні на першому поверсі нашого крила слова, а дружина одного відомого письменника, що чудом залишився живим після страшних поневірянь, іде макартелят не ганяв, стоїть дружина над нами на сходах і з глузливою зверхністю каже нам: «А ми цими обідами годуємо наших цуценят». Я зненавидів її за цю фразу, і коли її репресували, то подумав: так цій куркульці і треба. І от 1933 рік. Мене послали на Нікопольщину, власне в самий Нікополь, на будівництво трубного заводу. Я поїхав з дружиною, а син лишився дома з її сестрою. Крім того, що я був на будівництві, помічник начполітвідділу показав мені рибальські артілі і артілі колективістичні. Коли ми йшли з околиці в одне село, вже починала зеленіти весна,
ми побачили маленьку дівчинку, що опухлими руками зривала з зеленого куща якісь ягідки, ще зелені. Оцих бідних опухлих ручок серце моє, мов, зупинилось, і весь світ захитався в мені і навколо. Але це було тільки мить, і я повернувся до життя. Заходили в село. Йдем в колгоспний дитсадок, що містився в сараї, власне, їдальня дитсадка. Діти сидять навпочіпки коло круглого низенького столу, їдять дерев'яними ложками всі з однієї миски. Одна дівчинка набере ложку мутної рідини, піднесе до губок, проковтне і оближе ложку, потім знову проковтне і оближе ложку, потім знову проковтне і оближе. Ми її питаємо: «Для чого ти так робиш?» А вона: «Щоб довше їсти». Боже мій, я бачив тільки краплю страждань мого народу, та й ті краплі падали, як вогняні, на моє серце і пропікали його наскрізь. А писати про те, що мені розповідали інші, я не можу, бо у мене і так страшно горить лице, і гостро болить потилиця. Глава 55. Ще задовго до цього жахливого, що нам довелось пережити і не поламатися, а вистояти в морі трупів і на своїх плечах, я кажу про весь народ понести й далі святий тягар труда, ім'я комунізму, бо навіть те, що робилося іменем робітничого класу, іменем партії, не одірвало селян від робітників, не викликало страшного повстання, як акту соціального самогубства, на яке штовхали народ наш чорні руки ворогів і лівих загибників, що колективізували народ під дулом Нагана. Святий наш народ, він усе витримав, і навіть такі страшні жертви не захитали його віри в партію. Настільки політичне виріс наш народ, що він не тільки відчував, але й знав, що партія веде його лінію, але її перекручували всі, хто був зацікавлений в дискредитації радянської влади перед українським народом, який був і радянська влада, як і російський народ, як і всі народи-брати. А який дурень сам устромить ножа в своє серце? Так і наш народ. Хоч і страшне прислів'я, вигадане виродками людства, яке наводить в одному з своїх романів «Не надо чоловіка вішать, а надо його довести до такого состояння, щоб он сам повесився», я вважаю, що це прислів'я перевершує всі єзуїтські ідейні концепції. Але повторюю, народ наш витримав, і в цьому його безсмертя. І я горжусь моїм народом і молюся йому, як колись молився Богу. Тільки народ мій витримав, а я – ні, бо захворів психічно. Про це потім. Глава 56. Пробачте, любі читачі, що я вже вживаю методи кінонапливу і повертаюсь усе назад, але це не від того, що я забудько, а щоб краще йти вперед, і ясніше було те, що буде. – У 1929 році ми, українські письменники, після дружнього візиту до синьоокої сестри України Білорусії, де я близько і рідно узнав чудесних і світлих Михася Чарота, Дубовку Олександровича, не кажучи вже про таких велетнів, як Якуб Колас і Янка Купала, ми поїхали з таким же візитом до білявої сестри України, могучої сестри всіх російських народів, до Росії в Москву. І от Москва, не така, як зараз, що наче летить у гуркоті дзвоні, в гігантському розгоні до щастя, а швидше велике село, але така ж рідна, як і зараз. Нас приймав товариш Сталін в приміщенні ЦК ВКПБ, але перед тим, як зайшов він, з нами розмовляв дуже каліченою українською мовою Каганович, і це мене дуже дратувало. І от зайшов товариш Сталін. Всі на нього дивилися побожно, а коли товариш Сталін щось спитав, то кулик, як школяр, підняв руку, і я бачив, як під столом у нього от під халімського захвату дрібно трусилася ліва нога. Мені й Пилипенкові дуже хотілося їсти. А може, із якоїсь півсвідомої бравади ми з ним в півуха слухали товариша Сталіна, бо пили чай і заїдали його бутербродами з ковбасою. Але мене навічно вразили слова людини, в образі якої ми бачили партію і народ. Він уособлював у собі для нас все. І природу нашу, що народ змінював своїм героїчним трудом. І цим самим змінювався сам. І найсвятіше в світі вітчизну.
Я получаю письма со всего Советского Союза, в которых мне пишут следующие. Зачем развивать национальные культуры? Не лучше ли делать на общепонятном языке? Подразумевается под этим русский, кажет товарищ Сталин. Все это глупости. Только при полном и всемерном развитии национальных культур мы придем к культуре интернациональной. Иного пути нет и не может быть. І ці слова нашого вождя, як золотий дороговказ, світили мені в темні ночі моїх хитань, у мовному питанні, в моїй безкінечній муці й тривозі за душу мого народу, за українську мову. І ці хитання ще й зараз потрясають мене, і я не сплю ночами, і все думаю, думаю. Я вважаю неправильним твердження товариша Кириченка. Він сказав це на прийомі українських письменників у себе в ЦК КПУ, коли працював на Україні. Україна не Болгарія. Так, Україна не Болгарія. А Україна або український народ не давав права ні Корнійчукові, ні Білодідові говорити, що український народ – двомовна нація. У мене серце обливається кров'ю від гніву і обурення на цих людей. Ну, Кириченко помиляється. Але ні Корнійчук, ні Білодід не помиляються. Вони це говорили тому, що вони самі двомовні, і накидали це українському 45-мільйонному народові бюрократично, якщо не сказати гірше. Розписувались за безсмертя, перед яким вони тільки й прах. Да, Україна не Болгарія. Болгарії болгарська мова не зазнала долі української, хоч як її турки не зживали світу. Але російське самодержавство, взявши собі на допомогу страшного спільника православ'я, призвело наш народ до того, майже за 300 років, що він забув своє ім'я. Нам же навіть забороняли в церквах молитись своєю мовою, не кажучи вже про школи. І коли питали українців, хто вони, то була тільки одна страшна відповідь – ми православні. І от тепер великодержавні шовіністи усіх мастей беруть собі в спільники російську мову, щоб асимілювати наш народ в російській культурі. Невже це потрібно великому святому і благородному російському народові? Павінною головою меч не січот. Лежачого не б'ють. Ні, російський народ не акула, а наш великий брат. І немарно радянський Рилєєв, прекрасний російський поет Прокоф'єв, виступив в журналі «Огоньок» на захист української мови, як перед тим товариш Сафронов, теж один з кращих синів нашого північного брата, відповів на крик мого серця, коли він був на Україні. На «Любіть Україну» він благородно і мужньо відповів «Люби Україну». От справжні сини Росії, а їх 70, якщо не більше мільйонів. І всі вони так думають, і всі вони люблять Україну святою братньою любов'ю. І віра в це розвіює піч моєї душі. І в ній встає залитий сльозами світанку день, що у нас є великий спільник, і він не віддасть на поталу нашу українську мову всяким воробйовим і білодідам. Я залізно вірю в це, як вірю в безсмертя мого народу, якому молюся, як колись молився Богові. Після Москви мене з групою товаришів послали в Ленінград. Нашу бригаду очолив Микитенко. В готелі нам дали спільний номер з Микитенком. Був вихідний день, і ми мали піти в Ермітаж. До мене прийшла знайома, яка сподобалась Микитенкові, і він запросив її до себе в кімнату. Через кілька хвилин моя знайома обурена вийшла з кімнати Микитенка, а за нею він червоний і розлючений. Микитенко до мене. «Ти їдеш в Ермітаж?» «Я. До мене прийшла знайома. В Ермітаж я піду пізніше». Микитенко вийшов і сердито грюкнув дверима. Потім, після Ермітажу, я не ходив. Ми обідали в ресторані готелю. І Микитенко як накинувся на мене при товаришах, як почав мені читати нотацію. «Який ти делегат?» І перейшовши на російську мову. «Ми, когда приедем на Україну, тебя в дугу с огнем». Я обурився і жахливо вилаяв Микитенка, назвавши його вождем з епітетом, що неприємно пахне. Він почервонів од люті, кинув ложку і перестав їсти. Сидів і думав. Довго думав. А потім каже, давай помірімся. І простягнув мені руку. А коли приїхали на Україну, почалося биття. Я почав писати поему «Мазепа». Уривок з неї власний початок я послав у журнал «Життя і революція».
а там Мазепу надрукували, тільки було зазначено, що то не уривок, а поема. Образ був ще тільки ембріоном, а мене навіть за ембріон почали бити. І очолювали це биття Микитенко і Кулик. Наслідком такого биття була збірка «Серце», в якій я гіперболізував образ поета, що приходив щоночі п'яний і бив свою біляву дружину. Словом, розкладався, забувши про заводське оточення, з якого вийшов. Редактор газети «Комуніст», товариш Таран, зрозумів це, нібито я писав про себе. А я писав як лірик від першої особи. І наслідком цього були непорозуміння і стаття в «Комуністі» «Жовта муть». Тоді я прийшов до Тарана в його редакційний кабінет і, задихаючись від гніву, сказав, дивлячись в ненависне і спокійне обличчя, «Що?» Куркульська мордо, радієш, але знай, що ти не Савченко, а я не Чупринка. А Таран у синьому костюмі, випещений і спокійний, це було при його підлеглих, тільки пальці його дрібно й нервово вистукують по столі й каже, ідіть, ідіть, я то піду, а от тебе винесуть звідси перед ногами. І повний гніву і отчаю я ходив по золотих вулицях Харкова, зацькований літературною сараною на зразок поета Каца, що кричав на мене з трибуни на письменницьких зборах «Мерзавець», а потім «Голод». І в 1934 році Сабурова дача, мене кинули в неї обманним чином Кулик, Микитенко, був закулісним керівником, за освітою він був невропатолог. Я був доведений цькуванням і тим, що бачив в 33-му році в Харкові і на Нікопольщині майже до вогняного стану. Коли мені передали фразу дружини Микитенка «Сасюра? Та це ж фашист!», то я, узнавши, що її брата було заслано як крупного спекулянта в Соловки, зустрів її з холуєм Микитенка Дубровським і сказав їй, «Я тобі покажу, чортова спекулянтка, який я фашист». Ну, ясно, що я божевільний, бо як же я смів таке сказати про всевладну дружину літературного деспота Микитенка, у якого навіть походка стала начальницькою, і тіні, якого боялися всі, бо він же був вхож до хвилі і розправлявся з кожним, хто хоч крапельку його критикував, як з класовим ворогом. Мене кинули по записці Кулика в будинок божевільних. Машиною Затонського його дружина була директрисою всіх психіатричних закладів України. А в машині був переодягнений міліціонер. А шофером машини був товариш Богатирьов. Мені народ усе говорить. Я навіть знав, що про мене казав товариш Затонський, якого як члена радянського уряду трохи не розстріляли червоногвардійців Київ за громадянської війни, коли Муравйов, цей зрадник і провокатор, дав наказ розстрілювати за кожне українське слово. І не дивлячись на це, Затонський писав у своїй брошурі «Національне питання» чи «Пронаціональне питання», що кожний червоногвардієць, який розстрілював за кожне українське слово, об'єктивно боровся за радянську владу. Який кривавий цинізм і приниження! Так, червоногвардійці нічим не відрізнялися від контрреволюціонерів, раз вони так ретельно виконували контрреволюційний наказ. В порядку революційної совісті вони могли не виконувати цього страшного наказу, що був скерований на дискредитацію перед українським народом радянської влади. Правда, далеко потім Муравйова розстріляли, як зрадника, але духовно не розстріляли за київський погром українців. А духовний розстріл Муравйова і таких, як він – це українізація, за яку я всім серцем, тим більше, що проти українізації були троцькісти. Дивна річ, у товариша Кулика були й хороші риси, за що я любив його, і одна з них запам'яталася мені на все життя. Це було в 1923 році в Хараксі, південний берег Криму. Товариш Кулик і колишній редактор київської газети «Пролетарська правда» говорили про українізацію, а я слухав. Кулик був за, а той редактор, троцькіст і великодержавний шовініст, був проти українізації. Товариш Кулик сказав, «Ленін говорив, тот комуніст, который живя і работал на Україні, не знает українського языка, плохой комуніст». А троцькіст йому, «Мало ли, какими словечками бросался Ленин?»
Це вже тепер на зборах письменників виступив товариш Червоненко і говорив, що не можна одним розчерком пера виправити всі викривлення ленінської національної політики, що держава не може втручатися в ці справи, в мовні справи. Я мовчав, але через 2-3 дні я прочитав у «Правді», що в Узбекистані чи в Таджикистані, я не пам'ятаю, але пам'ятаю точно, що в одній із середньоазіатських республік держава преміями заохочувала серед учителів краще викладання російської мови. Ясно, що якби «Правда» надрукувала до зборів це повідомлення, на яких виступив Червоненко, я б йому сказав, значить, на Україні держава не втручається в мовні справи, а в Середній Азії втручається. Значить, мене штовхають на печальні й гнівні роздуми, що держава російської мови – мати, а нашій – мачуха. Але я вірю, що це неправда. Я маю світлі надії на те, що раз держава і народ – це одне й те ж, то українська мова займе таке місце, яке належить 45-мільйонному народові, що дає гігантський вклад в нашу спільну побудову комунізму, і не тільки матеріальний, а й духовний. Ще в 26-му році товариш Затонський сказав про мене на політбюро ЦК КПБУ, що зі мною треба розправитися ножом. А товариш Любченко, Панас Петрович, відборонив мене від смерті, і про це мені говорив народ. Я все знав, що про мене, і в МГБ про це мені теж говорив народ. Ви уявляйте, познайомився я з таким собі богімником Мазюкевичем, який, за його словами, теж був у Петлюри, а потім у першому Чорноморському полку з полонених петлюрівців і денікінців при 4-й Галицькій бригаді, що від денікінців перейшла на бік Червоної армії. І коли цей полк повстав проти радянської влади і мене хотіли розстріляти, але ніби він на старшинському зібранні Мазюкевич виступив за мене, мовляв, Сосюра наш, тільки загітований більшовиками. Ось про цього Мазюкевича, що приїхав з Чехословаччини на Україну, один студент, що теж приїхав із Чехословаччини, сказав мені, що Мазюкевича виключили з Чехословацької компартії як провокатора. Одного разу я не був алкоголіком, але іноді за компанією випивав. І добренько таки випивав. Іноді до самозабуття. І от коли у мене були в гостях Форегор, Пласньов, Балорун і 2 чи 3 балерини, коли я випив таки добренько, Мазюкевич, ідучи по кімнаті зі мною, голосно, щоб усі чули, сказав мені: «Помніш, як ми з тобою розстрілювали комісарів?» Я був настільки п'яний, що замість викинути провокатора разом із його компанією, яка на чолі з Форейгером насторожено слухала, обняв його лівою рукою за його гадючий тулуб і лагідно й спокійно сказав йому: «Ти фантазіруєш, були й такі знайомі в мене. А скільки їх було особливо серед жінок? А коли я їх викривав, вони зникали, і замість їх з'являлися інші. Немарно в Одесі одна бідна сліпа інтелігентка, жебрачка, якій я, коли проходив повз неї, давав завжди гроші, сказала: «Стерігайся, жінчин». І це ж саме сказав мені через багато років товариш Назаренко, тоді секретар ЦК КПУ, коли законники репресували мою дружину Марію. «Не довіряй жінчинам». І от я в будинку божевільних, куди мене привезли пізньої ночі, в психіатричному відділі, який вів професор Юдін Тихон Іванович. Приймала мене його асистентка Віра Васильівна Яблонська. Я почав обурено лаятись, кричати на неї, навіть назвав її брудним словом, яким звуть вуличних жінчин, і щоб налякати її, зробив короткий жест правої руки ребром долоні до її горла і на зльоті спинив долоню, бо все ж вона жінка. Але в ту мить, коли я на півдорозі спинив руку, вона очима дала знак, і на мене моторошним градом кинулися ззаду з боків санітари. Того, що кинувся на мене спереду, я откинув ударом ноги, між ноги нижче живота, але це йому не дуже зашкодило, бо він був у шкірявому фартуці. А ззаду мене схопила рукою за горло, обнявши мою шию залізною рукою, середньовічний прийом, хомут. Людина вища за мене на зріст, і так мені здавила горло, що мені стало нічим дихати, і я перестав боротись. Як розп'ятому, руки мені витягли в сторони і зробили укол, від якого наче гори упали на моє серце. Чи витримає, чи ні.
але серце витримало, і я став весь як холодець, безвольний і покірний. І чомусь у мені воскресло дитяче, бо коли лік Помбородін, що душив мене середньовічним прийомом за горло, вів мене з санітарами в буйний дім, я плакав і просився. «Дядя, я більше не буду!» Мене привели в буйну, неспокійне відділення. Брутально зірвавши з мене одежу, кинули як хмиз на залізне, майже голе ліжко. А навколо мене ад, повний безперервного руху і марення. Один бігає коло ліжок і кричить, що він горить, що він потопає. А другий паралітик просить у мене закурити, а у мене немає. І він щіпає. Пає і крутить мою шкіру гострими, гібкими нігтями, а я лежу безвольний і байдужий. Мені не страшно. Особливо я став веселіше дивитись на світ у тому безладді, коли хлопчик в одній білизні, що бігає круг свого ліжка, крикнув: «Цвіте червона Україна!» Я подумав, що раз мене і божевільні знають, то чого ж я буду боятися? А на ранок мене перевели з буйного, поставили мені ліжко за стіною біля нього, бо вхід туди не мав дверей. Прийшли лікар з професором, і один з них сказав мені, подивившись в мої очі: «У вас очень сильне сознання, но зрачки розширені». Я: «Доктор, если бы вам приснули столько наркотической гадости, как мне, то у вас глаза бы повылазили». Мені дозволили ходити у межах коридору і знайомитись з хворими. Я зайшов до курилки, де троє божевільних колективно складали вірші. Один каже: «Буря мглою ніби кроєт». Другий: «Вихожу один я на дорогу, сквозь туман крімністий путь блістіт». А третій: «Что ты спишь, мужичок, ведь весна на дворе, ведь соседи твои работают давно». Я: «Товарищи, ведь это не ваши стихи, это Пушкина, Лермонтова, Кольцова». Тоді вони, як тигри, приготувалися кинутись на мене і крикнули: «Ти що на нас насідаєш?» Була відкрита квартирка, і я попросив їх: «Товарищи, закройте, пожалуйста, форточку». І вони всі втрьох чемно полізли закривати квартирку, а я вийшов із курилки. Назустріч мені йшов Юдін. Я йому сказав: «Професор, що ж ви посадили мене з безнадіжними?» Якось, коли я узнав, що хворим роблять рентген-знімки мозку, я попросив професора зробити і мені такий знімок. Професор показав собі пальцем на лоба: «У вас здесь все в порядке?» «Я: зачем же здесь в мене ви держите?» «Він: інструкції». Мені все стало ясно, і я вирішив утекти з Сабурової дачі. Хворі мали на собі тільки білизну, халати й капці. Мені ж професор на моє прохання дозволив повернути мою сорочку, штани і черевики. Була хороша чергова студентка, що любила мою поезію, і вона дозволила мені вийти погуляти на подвір'я. Божевільні, як правило, тікали через проломи у морі, а там по ярках, і санітари швидко нас доганяли їх. А я пішов повз прохідної через ворота, і мене вартовий пропустив, бо подумав, що я один із працівників Сабурової дачі. Між іншим, лікарі мене втішали, що на Сабуровій дачі лікувався Гаршин. Мовляв: «Май за честь, що ти мучишся там же, де мучився Гаршин». Санітари вже, мабуть, гасають по ярках, шукаючи божевільного сосюру, а я ще почекав біля трамвайної зупинки, що була метрів за 100, а то й більше від Сабурки, і приїхав додому. Дома, звичайно, паніка. Уже було темно, і в коридорі я зачепився за цинкове корито. Дружини не було, а сестра її, Сіма, істерична особа, підняла страшний крик, бо подумала, що я розбиваю квартиру. Один тільки синок, мій дворічний Вова, сонячно усміхнувся мені і пішов на руки. Він дуже зрадів мені. Дружина і її сестра вважали мене за божевільного і безнадійного, бо так сказав їм Хаїм Гільдій. Між іншим, перед моєю утечею професор казав мені, що перебування далі в його відділі буде мене пригнічувати. Я втік не тільки тому, що сам цього хотів. І от прийшов за мною, Сіма кудись втекла, і я лишився один із синочком на руках, санітар. Це був волохатий, високогрудий гігант, більше схожий на троглодіта з тупим і байдужим вузьколобим обличчям дегенерата. Я взяв плитку від електричного утюга і сказав йому, що як ханьку розколю його порожню голову.
коли він доторкнеться до мене. А син плаче і лає, мав поподібну потвору за мене, махає на нього маленькими рученятками, а той насторожено сидить на канапі і все робить рухи, наче хто його шпигає електричним током нижче спини, щоб кинутись на мене, та плитка утюга, гострим кінцем обернена до нього, спиняє його. І він знову сидить, і все хоче кинутись на мене, горою своїх мускулів і тваринної люті. Очі йому горіли, як у вовка, і він усе чекав слушної миті. А син все плакав, і моторошна ніч заглянула у вікно. Таке напруження довго не могло тривати, і сталося б щось страшне, і санітар це відчував. Бо очі мої теж, мабуть, горіли вогнем і ще гострішим, ніж у нього. Та я з усіх сил стримував себе, щоб не кинутись на нього і не ударити його гостряком плитки так, щоб угрузлав його ненависний череп. Я знав, що це машина, тупий виконавець, і цим тримував себе. Нарешті зайшов Іван Кириленко і почав умовляти мене повернутись до божевільні. Наближалась партчистка, і я товаришам говорив до божевільні, що виступлю проти Микитенка за те, що він сховав від партії своє соціальне походження, як син Куркуля, а не незаможника, як він писав у анкеті. Мені ж народ усе говорить. Це було невигідно Микитенкові, і мене зробили божевільним. А Куличок ненавидів мене за мої ухили в національному питанні, хоч він сам любив свою національну дрібну буржуазію. Коли ми обговорювали статут ВУСППУ, і Хаїм Гільдій вніс пропозицію, щоб записати в статуті пункт про боротьбу з єврейським шовінізмом, головував Кулик, то Кулик сказав, що такого пункту включати в наш статут не треба, бо це не тактовно. Микола Терещенко ніяково усміхнувся, підтримав його, а я виступив і сказав: коли ми цього пункту не включимо в наш статут, то ми будемо не пролетарською організацією, а дрібно-буржуазною. Партія записала на своїх знаменах і цей пункт, а Кулик хоче, щоб ми були вищі партії. Але пройшла пропозиція Кулика. Гільдій мовчав і ще. Товариші говорили, жартуючи між собою, що божевільний Сосюра пише вірші краще, ніж нормальний Кулик. Попереду я писав, що голод на Україні і цькування, очолені Микитенком, довели мене до психічної хворості. Це було майже так. Я був майже божевільний, коли розбурхана душа от-от перехлюплеться за грані свідомості. Між іншим, коли на чисті товариш Скуба, а я був тоді у божевільні, спитав Микитенка, чи це правда, що він син Куркуля. Микитенко: а хто вам це сказав? Скуба: Сосюра. Микитенко: так Сосюра ж божевільний. І цим одвів от себе удар. Я повертаюсь до моєї втечі. Це ж правда, що Микитенко приховав від партії своє соціальне походження? Спитав я Кириленка. Кириленко: правда, але про це ЦК знає. Він своєю творчістю реабілітував себе. Я: навпаки, він своєю творчістю ще поглибив злочин приховання від партії свого соціального походження. Я мав на увазі його справу честі, яку гостро критикував між товаришами, а за це Микитенко дивився на мене, як на класового ворога. «Так ти не повертаєшся назад?» – спитав мене Кириленко. Я: ні, я вимагаю негайного консиліуму тут, на місці. І от приїхав з лікарями професор Гейманович, і почався консиліум. Мене переконали, що переведуть до Москви, як я просив, тільки з умовою, щоб я повернувся до Сабурки, бо інакше не можна оформити перевод. І я повернувся до божевільні. Професор Юдін сказав: «Ви хорошо зділи, що убіжали, це їх стряхнуло». До Москви мене супроводили в капцях, не дали навіть заїхати додому, щоб взяти штиблети. Супроводив мене той, що душив за горло, ліком Бородін. У Москві мене влаштували в санаторії для невротиків на Покровському Стрешнєво. Мені дозволяли, як я просив, бувати в місті, і я часто їздив до спілки письменників. Мене любив Лахуті, і я його дуже любив.
Хоча мені не дуже подобалося, що він дивиться на Сталіна як на Бога. А взагалі Лахутій був прекрасна людина. Він не цурався мене як божевільного і при всіх ходив зі мною у приміщенні спілки письменників. Пригощав мене обідом у письменницькому клубі, давав мені гроші. Потім пізніше він передав мені те, що говорив йому Ставський про мене. «Охота тебе возиться з этим сумасшедшим поетом. Его ж не сьогодні-завтра арестують». А Лахутя не повірив Ставському і, як брат, не одривав своєї теплої і доброї руки від змученої моєї. «Вічна слава і хвала тобі, мій геніальний і смуглявий брате! Ти в найстрашніші хвилини мого життя не відступився від мене, мужній, прекрасний і вірний!» «Да, який же ти великий і благородний, народи Росії, за твоє прислів'я, що випромінює твоя свята душа! Товариші познаються тільки в біді. В біді познаються товариші!» Глава 57. Коли я повернувся з Москви, столицею України вже став Київ. І я сумно дивився в вікно, як мої соратники по Перу радісно готувалися до переїзду, бо мене як опального не брали до Києва. Цькування продовжувалось. Кулик сказав моїй дружині, коли вона його спитала, що круг мого імені – змова мовчання. Ми не заінтересовані в популяризації Сосюри. І от письменники переїхали в основній своїй масі до Києва. А я іще дехто із необраних залишився в Харкові, який одразу ніби щось загубив. Став теж сумний і не такий шумливий і радісний, коли був столицею. Через деякий час із Києва приїхав Микитенко як секретар парткомітету спілки письменників київського. Виключати мене з партії за поему «Розгром», яку я починав на волі, а закінчив за ґратами «Божевільні». Поема була скерована проти націоналістів, до яких я, вірячи нашим органам безпеки, зараховував і Вишню, що вже був репресований, і Річицького, і Мішу Ялового, бо офіційна партійна думка була така ж. Але про Хвильового і Скрипника я написав з болем, як за людей, що були комуністами, і, обдуривши себе, стали ворогами народу. І за те, що я так про них написав, хоч я погодився змінити думку про них, як вимагала рецензія товариша Щербини, тоді головредактора письменницького видавництва. Мене вирішили виключити з партії. І за те, що я так про них написав, хоч я погодився змінити думку про них, як вимагала рецензія товариша Щербини, тоді головредактора письменницького видавництва, мене вирішили виключити з партії. І от Микитенко приїхав із Києва розправитися зі мною, бо не мав надії на харків'ян. Почалися партзбори. Я бачив, що все робиться за командою зверху, і питання про мене давно вже вирішено. Майже не боровся. Я казав, що поема мала була прийнята до друку, мені навіть виписали гонорар. Тільки треба було переробити два місця. Виходить один старий з довгою бородою і каже: «Сосюра, говоріть неправду, що йому пропонували переробити поему». Я: «Як вам не соромно? Такий старий брешете». Микитенко: «Як ви смієте ображати таку поважну людину?» Я: «А чого ж він бреше?» То був Крушельницький, що приїхав із Галичини. Два сини його були репресовані. Я цього не знав. Виходить Антін Лісовий і каже: «Сосюра, як гнилий овоч, упав з дерева». Фефер: «Поема «Червона зима» махновська поема». А Городской так той прямо так і сказав: «Сосюра? Де це ж літературний паразит?» А коли я, доведений до очей, говорив, що поему я написав у стані психічної хворості, Городський глузливо сказав: «А почему Сосюра не сошел з ума большевистський, а сошел націоналістичний?» Ясно, мене хотіли зробити політичним трупом. І майже зробили ним, коли руки підвелися угору, щоб я пішов униз. Товаришка Логвінова, секретар з пропаганди нашого райкому, послала мене технічним секретарем багатотиражки на фабрику «Червона нитка». Я там працював з осені 34-го року до літа 35-го. Студенти приходили на фабрику і сумно дивилися на мене. Я не витримав, покинув технічну роботу на фабриці і поїхав до Києва.
В Києві я зайшов до наркомосу на прийом до товариша Затонського. В коридорі наркомату я зустрів Копиленка, який спитав мене: «Приїхав за правдою?» Я сказав, що так, і Копиленко, байдужий і чужий, заклопотано пішов, гарно одягнений у чорний з смокінгового сукна костюм в своїх справах. А на мені був старий не костюм, а мішок. Затонський мене прийняв, тільки двоє його охоронців майже нависли ззаду над моїми плечима. Може, вони думали, що я прийшов застрелити товариша Затонського? Нарком спитав мене: «Чому ви звернулися іменно до мене?» Я сказав: «Тому що я знаю вашу думку про мене». Затонський: «Могло б бути гірше». Я: «Чому?» Він: «А що ви ляпали?» Я мовчав. Тоді Затонський спитав мене, над чим я працюю. Я сказав, що переклав поему «Демон» Лермонтова. Він попросив мене прочитати йому переклад. Я прочитав з пам'яті початок, і він сказав, як в оригіналі. Потім він дав розпорядження, щоб мені виписали 200 карбованців на дорогу до Харкова, і подзвонив до спілки письменників, сказавши, щоб я зайшов туди. Я ж був виключений із спілки письменників. Я прийшов до голови спілки Антіна Сенченка, лисого красеня з жагучими чорними бровами, і сказав йому, що хочу жити і працювати в Києві. Він відповів, що це залежить тільки від мене, і подзвонив до видавництва, щоб зі мною склали договір на збірку вибраних поезій, і дав розпорядження, щоб мені купили новий костюм і видали путівку в Єсентуки моїй хворій дружині. Він мені говорив, що за костюм гроші повертати не треба, але я сказав, що я не жебрак і гроші поверну. Він погодився зі мною. Щоб це все реалізувати, треба було прожити в Києві кілька днів. А мені не було де ночувати, і я одну ніч ночував на Шевченківському бульварі. І так же склав у голові і вдень записав вірша. «Сьогодні я такий щасливий». Удень я сумно йшов по вулиці Короленка повз будинок ЦК, який містився в страшному потім номері 33. Біля входу в ЦК аж до панелі важко й багряно звисали прапори. Я проходив повз них. Було літо, повіяв теплий вітер, і червоний прапор обняв всього мене, як брата, з голови до ніг. Серце моє ледве не розірвалося від щастя, і я подумав: ні, більшовики не виключили мене з партії. Глава 58. З Києва, де зі мною боялись навіть вітатися, не сьогодні-завтра он будет арестован, і де в гуртожитку курсів молодих поетів Геня Брежнєв і Боря Котляров зайцем влаштували мене, я в них тайно від коменданта ночував у будинку на вулиці Комінтерну. Я поїхав додому. Гонорар, власне, аванс за збірку вибраних поезій я тримав за пазухою, щоб не украли. Там же була путівка для Марії. Настрій у мене був ще не дуже веселий, бо все в перспективі було таке непевне і неясне. Коли я заходив у вагон, червоноармійці, що їхали в ньому, заспівали пісню про «Я Кіра». Мої слова, музика Козицького, що тоді ставала народною. І я, колишній комуніст, слухаючи її, тяжко заридав у душі. Але що це я все про сумне? Треба і про веселе. Повернуся ще трохи назад, коли були живі ті, кого між нами немає. В Харкові у клубі Блакитного був влаштований диспут на тему «Шляхи українського театру». Зібрався весь цвіт радянської інтелігенції. З Києва приїхали артисти на чолі з Гнатом Юрою. Доповідь робив Лесь Курбас, що потім трагічним обличчям стояв біля тіла Хвильового, що з отчаю розбив собі голову кулею та й сам пішов за ним. Головував товариш Озерський, прекрасна і незабутня людина. Після доповіді почалося обговорення. Були хороші виступи, що не повторювали один одного, але мене вразив один із промовців, що повчально підняв пальця вгору і почав. Колись Маркс сказав, цитує, а Енгельс сказав, цитує, а Луначарський сказав. І тут я не витримав, і перед його черговою цитатою врізався в мовчання запитанням із публіки. «А ви що сказали?»
Всі гримнули оглушливим сміхом і майже полягли на стільці від цього. А промовець так розгубився, що не міг далі продовжувати і свою промову в писаній формі віддав товаришу Озерському, що все підтримував свого живота, який підстрибував від сміху, і крізь сміх казав: «Товаришу Сосюра, товаришу Сосюра!» До мене підійшов драматург Мамонтов і попросив мене ще утнути щось аналогічне, але я йому відповів: «Хорошого понемножку!» Глава 59. В 37-му році я з сім'єю переїхав до Києва. Мені дали в будинку письменників квартиру на 6-му поверсі, а потім на 3-му, після того, як репресували Семиволоса, а потім Проня. Було сумно на горі Іншах, яке виходило не з моєї волі, будувати своє поетичне кубельце. Я продовжував свій літературний шлях і хоч був формально позапартійний, але духовно ні на мить не відривався від партії. Коли моє виключення з партії санкціонувало бюро Харківського міськонкому, то секретар міськонкому, довговусий українець, хоч він говорив і російською мовою, сказав мені: «Ми оставляємо двері партії відкритими для тебе. Тільки ти докажи своїм творчим трудом, що тяжкі свої ошибки перед партією і справив. Мене ж виключили як націоналіста. І ми возвратимо тебе в свої ряди». Між іншим, після того бюро ми вийшли на Сумську з Кузьмичем, що був секретарем нашої партійної організації, і він мені сказав: «Ну, Володю, віддай мені партквиток». Я весь внутрішньо затремтів від страшного одчаю. Душа моя заридала, закричала, а права рука одірвала від серця чи разом з серцем і віддала Кузьмичеві моє щастя, моє все, чим я жив, що мені світило, і пішов в морок. Чому я віддав партквиток, а не боровся за нього? Я знав, що все погоджено з тими, що свише, і що з моєї боротьби нічого не вийде. Навіть не погоджено, а свише сказано голосом Затонського: «Он не наш. Пусть у нього хоть 20 партійних білетів, но он не наш». 39-го року за видатні заслуги в галузі розвитку української і радянської художньої літератури я був нагороджений нашим урядом орденом «Знак пошани». Був урядовий банкет, зв'язаний з іменем безсмертного Шевченка. Корнійчук мене спитав: «Хочете познайомитись з Микитою Сергійовичем?» Я сказав, що хочу. Тоді він підвів мене до товариша Хрущова і познайомив мене з ним. Микита Сергійович сказав мені: «Я думав, що ви гораздо старше виглядите. Ви извините мене, що я так говорю». Я відповів: «Если бы я менше пережил, я б выглядел еще моложе». Тримався я спокійно. Але в душі буря от згадок про все, так страшно пережите. А Микита Сергійович дивиться на мене своїми зеленими, чи може вони мені здались зеленими від електрики, а вони карі, і безкінечно чулими очима. І в мою душевну бурю входить, як промінь сонця з укритого грозовими хмарами неба, його спокійний батьківський голос: «Получите орден Леніна». І моя буря одразу стихла, і розбурхане море душі стало спокійним, як очі товариша Хрущова. Глава 60. А мука, що я за лавами партії, все росла. І настав момент, коли я подзвонив у ЦК, що хочу поговорити з Микитою Сергійовичем в особистому питанні. Тим більше, що на урядовому банкеті Микита Сергійович мені говорив: «Жаль, що в таких условиях нет возможности поговорить как следует». Але помічник Микити Сергійовича товариш Гапочка відповів мені, що йому доручено поговорити зі мною. Я ж хотів бути прийнятий безпосередньо товаришем Хрущовим. Та скільки я не дзвонив у ЦК, Гапочка спочатку відповідав, а потім він став кудись виходити, то на доповіді, то на наради. І я написав листа товаришеві Сталіну. Лист був такий: «Дорогой товариш Сталін, пусть меня извинит Никита Сергеевич, что я через его голову обращаюсь к вам, но я никак не могу пробиться к нему через его бездушно-глухое окружение, вроде всяких гапочек и нагорных. В 34-м году меня исключили из партии как зоологического националиста,
А я не мыслю жизни без партии. Меня доводили до мысли о самоубийстве, но я не сделал этого потому, что слишком много страдал украинский народ, чтобы его поэты стрелялись. И я так рыдав над листом, що кров трохи не розірвала мого обличчя, особливо над закінченням. Ти – моє єдинственне спасіння і прибіжище, отець, спаси мене! Точно я листа не пам'ятаю, але про народи порятунок точно. Я послав листа авіапоштою, але я не знав, що дружина розпечатала листа і вклала туди довідку від психіатра. Так що лист до товариша Сталіна пішов з довідкою, здається, професора Абашева, і відповідь прийшла як блискавка. Мені в обкомі сказали, що прийшов від товариша Сталіна хороший лист про мене. Я питав про зміст листа, але мені не сказали. А лист був такий: «Восстановіть в партії, лічіть». Це я так гадаю, бо на бюро мене викликали без представника нашої письменницької організації, товариша Городського, і розбирали справу без нього. Тільки мені не сподобалося, що товариш, який доповідав про мене, говорив тільки погане, плюс і те, що я був у петлюрівцях. Він замість Сосюра сказав «петлюра». Мене це обурило, і я сказав спокійним людям, що сиділи за довгим червоним столом: «Неужели товарищ, который докладывает обо мне, не мог найти ничего хорошего, что я сделал для народа, а все только плохое, и даже вместо Сосюра назвал меня петлюра?» Секретар обкому спитав мене: «Как вы считаете, были у вас уклоны?» Я відповів: «Да, по национальному вопросу». Тоді секретар обкому каже: «Я считаю, что товарища Сосюру надо восстановить в партии с прежним стажем, с мая 20-го года, но записать перерыв с 35-го до 40-го и предложить Ленинскому райкому выдать ему партбилет». И кімната захиталась и поплыла под моими ногами. От счастья я став легкий и крылатый, а люди за довгим червоним столом спокійно дивились на мене добрими очима братів и усміхались мені. Я сказав їм: «Не я, а моя залита сльозами щастя душа. Спасіба, дорогі товариші!» Вклонився їм і, не чуючи під собою підлоги, вийшов. Мене зустріли очі тих, що в черзі, то тривожні, то спокійні, то повні надії і благання, і по моєму блаженному обличчю знали все ще до того, як я сказав їм: «Восстановили!» І щасливий до нестями, я швидко ходив по шумливих, повних сонця фарби кольорів вулицях Києва і, зустрівши знайомого в короткому слові «поновили», ділився з ним своїм щастям і біг далі, щоб побути самому з собою, своєю такою майже екстатичною радістю. Глава 61. І який я забудько? Добре, що прийом кінонапливу мені допомагає. Лахуті смуглявий, дуже схожий на індуса. Він приїхав до Києва і вручив нам членські квитки спілки письменників СРСР. Це було на Леніна 7 в 36-му році. Була урочиста атмосфера. Я ще не поновлений в партії підійшов до столу, за яким стояв Гасем. Він мене спитав: «Що ти будеш делать, якщо тобі насипать землі в кармани?» «Я її вибрашу», – сказав я. «Так ось брось это». І Гасем показав на порожні пляшки від боржому. Я дав слово, що кину. Та знов я лечу не крізь туманність і не вгору, як в дитинстві, а вперед, крізь радість, у якій зростав разом з народом, як зростав з ним і у горі. В грізний 41-й рік, повний громів і тривоги мільйонів, тривоги, яку серце передчувало, але в яку розум не хотів повірити. Така вона була смертно несподівана. Не встиг я прийняти в кисло Воцьку кілька ванн, як почалася Велика Вітчизняна війна. В Харкові я був трохи не заарештований, як диверсант, бо приїхав туди небритий, в костюмі не з нашої матерії, та чемоданом у руках. Маленький син був у Євпаторії, з такими ж, як він, дітьми, на оздоровленні, а дружина – в Києві. Смерть уже переривчасти гула над головами мільйонів, і серце здригалося від тривоги і гніву. Почався бій людей з потворами і машин з машинами. Небо і земля
були повні смерті. Вони дивилися в наші розширені зіниці і в звужені зениці горил у стальних шоломах, що йшли й котилися на мільйонах шин за бронею машин по нашій залитій кров'ю, огнем і сльозами землі, що стогнала від вибухів, які терзали її материнські груди. В Києві, як і скрізь, куди досягав вогонь ворога, де на землі, а де з неба далі, а на землі ще не так близько, страшне дихання війни відчувалося в переривчастому, повному гадючої люті реві фашистських моторів та в безумному скреготі сталі від гігантських розривів у Дніпрі між мостами через рідні води, що гнівно біліли в береги і кликали до відплати синів України і їх червоних братів з неосяжних просторів нашої зоряної матері. Якось на фоні того гігантського і страшного в своїй сподіваній несподіваності незручно і ніяково говорити про особисте. Словом, дружина була евакуйована з письменниками старого покоління в Уфу. Що сталося з Спію, я не знав. ЦК розбило нас, письменників, на агітгрупи, і ми виступали перед населенням. Я був у парі з Кобилецьким Юрком. Він виступав з промовами, а я читав вірші під небом, що скоро мало бути не нашим. Безкінченно рідним небом моєї святої України. Мене тільки вразила телеграма з Уфи. Один відомий поет, якого вже немає в живих не з його волі, а з волі тих, кого теж уже немає в живих. У цій телеграмі питав, коли кров уже лилась морями і міста кричали до неба гуркотом пожеж повні ран. Які люди? Цей поет питав. Як моя квартира? А в його квартирі був штаб, а на покрівлі будинку, я називав цей будинок феодальним, а наш плебейським, де він жив, стояла зенітка і гостро й гулко кашляла в грізне небо. Штаб, звичайно, письменницький, де Бажан видавав нам ще залиті маслом пістолети ТТ, а перед тим у військовому відділі ЦК нам видали офіцерське обмундирування. Його одержала Іванза Василевська і стала дуже схожа на жінку часів громадянської війни, жінку військового комунізму. Мені сподобалось, що вона не боялась, а була спокійна і зосереджена». ЦК знову розбило нас, але вже на дві групи. Одну відправляли в тил, а другу на фронти. Письменницькому садку під переривчастим гулом фашистської смерті над золотим і закривавленим Києвом на лаві лежав Вадим Собко і спокійно читав книжку. Його посилали на фронт. А Іван Нехода, що теж ішов у вогняне море останньої битви з тьмою, казав мені такий же спокійний, як і Вадим. Ви в тилу, а ми на фронті будемо робити одне спільне діло. А мені було гостро соромно, що мене посилали туди, де ще горить по ночах електрика, і люди можуть спокійно спати за вікнами і незаліпленими хрестами паперових стрічок. Але бойовий наказ ЦК. Дисципліна серця, яке звикло слухатись голосу партії, повела мене в Харків крізь вогняний вихор ударів з неба. В Харкові ми теж працювали зброєю слова. У мене вийшла там перша збірка вогняних рядків – «Червоним воїнам». Та ночами Харків почав заливати небо вогняними пунктирами, куль і снарядами. Бо і над ним усе частіше почали літати залізні птиці і кидали яйця смерті на землю, з якої діти худенькими, скривавленими кулачками посилали прокльони убійникам з цивілізованого заходу. А вони, нахабні своєю тимчасовою перевагою, на своїх залізних воронах, поблискуючи троглодитними очима за шкельцями пенсне, ганялися навіть за коровами. І от мене знову посилають ще далі, і вже у глибший тил. Уфа, що ти скажеш про землю, яка відкрила нам теплі обійми і прийняла як своїх змучених синів з братньої землі далекої України? Скажу тільки, що я ніколи не забуду Башкирії і буду любити її, як полюбив її синів і дочок, а особливо її поетів, виразників її великої душі, Сафіку, Даша, Баяна і ще багатьох таких рідних і незабутніх. Сина дружина знайшла в Харківському вокзалі і з іншими дітьми привезла в Башкирію.
Там же в Уфі була і наша академія. Там же було і наше письменницьке видавництво. І виходила літ-газета, в якій Городський. Сосюра, де є та же літературний паразит? Писав про золоту лірику Сосюри. Там же я написав вірш «Коли додому я прийду», який вважаю центральним віршем мого серця, якщо можна так сказати. Відтіля ж полетів ешелонами і літаками лист до земляків. І над поневоленим, але не скореним Донбасом розлітався білими метеликами і тихо опускався ними на золоту землю моєї любові, юності моєї. Але що це я все про себе та про себе? І Павло Григорович Тичина, і Рильський Максим Тадейович, і всі ми злились в один збройний табір слова, відданого служінню батьківщині. Батьківщина, крім неї, крім її страждань і гніву, крім її боротьби, для нас не існувало нічого. І коли нам часом було і холодно, і голодно, то одна золота думка гартувала наші серця, повні любові до партії, до синів вітчизни, що у стальних шоломах, як ангели відплати, стояли муром сердець і заліза проти озброєного зла, озброєна правда проти озброєного зла. І ми, коли нам ставало дуже важко, думали, а на фронті ще важче. Нам хоч смерть не дивилась у вічі, а там... Там, в те вогняне, там, де вирішувалась доля не тільки наша, всіх простих і чесних людей, на землі летіли наші думи і серця. Восени 42-го року частину нас, письменників, запросили до Москви на літ виступи. У Москві я зайшов до товариша Коротченка, що сидів за столом з намагніченими гнівом і безсонням сталевими очима. Я спитав його, «Какой у мене спосіб мишлення?» І серце моє, що здригнулося від щастя, почуло. «Башевіцький!» Я сказав, «Я хочу працювати в Москві, тут, ближче до фронту». Дем'ян Сергійович погодився. Тоді я попросив дозволу його поцілувати. І він вийшов за столу, я поцілував його як брата, як батька. Такий я був наелектризований бурею, що гриміла в серці і кругом. Я працював і в українському радіокомітеті, як поет, і в українському партизанському штабі товариша Строкача, куди мене послав товариш Корнієць. Партизанам я писав вірші і навіть одержав листа від товариша Ковпака, де він писав про те, що він робить на черепах фашистів. Це тільки цвіточки, а ягодки будуть впереді. Глава 62. Микита Сергійович викликав нас на фронт, Тичину, Рильського і мене. Тичину тоді призначили наркомом освіти України, яку ще мали тільки звільнити. А Рильський працював над словником, і вони не поїхали. Поїхали Головко, Малишко і я. Про це я багато сказав у поемі «Вітчизна», яку Прожогін так нечесно критикував, коли мене потім били за вірш «Любіть Україну». Але про це потім. Ми бували іноді на передовій, маючи базу глибокого тилу при штабі Воронезького фронту. Годували нас не дуже гарно. Перше було завжди з трофейних картопляних очистків. І у мене дуже болів живіт. Микита Сергійович іноді запрошував нас до їдальні штабу фронту і підгодовував нас. Я наїдався так, що в мене живіт ставав, як тугий мавританський барабан. Одного разу Микита Сергійович показав нам фото свого сина-льотчика, що загинув смертю хоробрих. Коли Микита Сергійович розповідав нам про смерть свого сина, він якраз тримав у правій руці повну ложку супу, а в лівій – фото сина. І мене вразило, що ложка супу в його руці не здригнулась, не пролилося з неї ні краплі, хоч у душі срібноголового воїна бушувала буря. Я бурю чув своїм серцем повним любові до людини, що так любила і любить Україну, що уособлювала для нас її, якій, як і йому, належали наші гарячі і вірні серця. Я з захопленням дивився на нього, на цей залізний спокій батька, серце якого обливалося кров'ю жалю за сином. І от і веселе, власне, це веселе могло кінчитися дуже сумним. Ми були в 7-й гвардійській армії. Наша база була в селі, де розташувався політвідділ армії. Коли ми приїжджали з передової, вона проходила берегом Дінця, золотої ріки мого дитинства.
і німці били за неї по нас із важких гармат. Так хлопчик господаря хати, де ми жили, завжди зустрічав нас так. «Ну, як діла, пацани? Закуріть єсть?» І от стою я у дворі, в солдатському, солдатській гімнастерці, в офіцерських темно-синіх галіфе і кирзових чоботях, пілотці, портупеї, стете на боці та знаком пошани біля серця. Ми тоді ще не були атестовані і не мали звань. Підлітає до воріт подвір'я, в якому я стояв, мотоцикл з передової. Мотоцикл із човником, у якому сидів маленький, нервовий і гарячий генерал. Рукою в чорній рукавиці він зробив владний і гострий жест, мовляв, біжи. Я йду до нього, тоді він кричить мені, ей, ти, бігом! Я йду до нього, підходжу до човника і кажу маленькому генералу, ви поосторожні. Він, ти хто такой? Я писатель український, він, а, извиняюсь. Скажите, пожалуйста, где здесь политотдел армии? Я не знаю. Но здесь есть товарищи, которые должны знать. Генерал вилазить із човника, йде за мною, нетерпляче хльоскаючи по блискучій халяві свого чобота. Я трохи відчинив ворота сарая, де Головко Малишко і кореспондент радянської України, майор Купцов, грали в карти і випивали горілку. Я тихо сказав Малишкові, Андрію, тут тебе хоче бачити один громадянин. Малишко вийшов, позіхаючи і мутно кліпаючи своїми японськими оченятами та ще з рухами скуки, байдужості і втоми. Він ще як слід не розгледів генерала, як той бурею гніву налетів на нього. «Ти як стоїш?» І т.д. Малишко тільки злякано й зблідло стояв, виструнчившись перед генералом, а той одводив на ньому свою душу. А потім лукаво глянув на мене і спитав, «А може бить, це теж писатель?» Я сказав, «Да, писатель». Тоді генерал з словами, «Я теж люблю літературу», пішов від нас, нервово хльоскаючи стеком по блискучій халяві свого чобота. А Малишко гірко образився. «А чого ж ти мені не сказав? Він же міг мене розстріляти». А я пішов за сарай і заплакав з образи, що генерал кричав на мене і називав «ти». Глава 63. Танковий корпус нагородили гвардійським званням, і ми були в цьому корпусі. Мене вразив командир танкового батальйону, молодий хлопець парусинових чобітках, що швидко і заклопотано ходив між танками. Він був невисокого зросту і дійсно нагадував мені підлітка. Всі танкісти були молоді, це ж було перед битвою. А вони себе тримали так, ніби не вони мають ринути крізь океани ворожого вогню визволяти рідну землю України. Серед них були сини різних народів нашої батьківщини, і всі вони були як брати, що йшли з вогню в вогонь від легендарного Сталінграда. У бліндажі один танкіст, що недавно був кавалеристом, гаряче доводив усі переваги коня над танком, як живої енергії і дружби кавалеристів над дружбою танкістів. Але його розбили по всіх пунктах, і він тяжко зітхнувши погодився. Мабуть, він сумував за своїми друзями і конем. Перемагають армії з молодим командним складом. Я чув, читав про це. Я написав для танкістів від їх імені вірш «Клятва танкіста» з нагоди близького вручення їм гвардійського прапора, і читав його. В цьому вірші, що потім поклав на музику фронтовий композитор і виконувала фронтова капела, танкісти клялися визволити Україну, на священну землю якої вони уже вступили і стали грізними арміями над Дінцем, клялися нищити ворогів і відплатити їм за муки нашого народу. Клялися сини всіх народів разом із синами України, і ця клятва звучала, як грім у моєму серці. Вони мені казали, молоді запорошені, прекрасні в своїй героїчній і жертвеній молодості. «Товариш Сасюра, не беспокойтесь, все буде зроблено». Вони потім бронею і серцем зустріли на Курській дузі безумні орди бронірованої ночі. Трохи угнули їх зоряні лави, але не прорвав їх ворог, бо угнуті ряди героїв майбутнього комунізму туго вдарили в криваве лице нападника, і армії переслідування, що були напоготові, погнали фашистів туди, де Україна простягла своїм молодим визволителям руки в напіврозірваних ланцюгах.
Але я вже не був свідком гігантської битви на Курській дузі, бо рука, що берегла мене, повернула мене в Москву. Сказали, що телеграмою викличуть мене знову на фронт. Але я так і не дочекався тієї телеграми. І почалося щастя мільйонів, щастя визволення загарбаних ворогом міст і сіл батьківщини. Все далі й далі на захід йшли полки визволення і відплати. Салюти, салюти, салюти. Небо Москви ритмічно гриміло гарматними салютами і сіяло різнобарвними огнями ілюмінацій. Щовечора воно сіяло. Уже Харків залило сонце батьківщини, Донбас обнімав крилатих вісників весни людства, а вогненна лавина визволення котилася все далі й далі. Полтава і нарешті Київ. Урядовим поїздом ми летіли полями України, що витирала сльози щастя своїх безсмертних очей. Ми летіли на мітинг інтелігенції, що мав бути з нагоди визволення Києва. Минуло кілька днів, як отгриміли битви за серце України Київ. І от уже це серце б'ється в грудях соціалізму. Ми поїздом їхали до Дарниці, а там машинами і через понтонний міст у Київ. Дніпро. Ніякі слова не передадуть нашого щастя. А повз нас гриміли танки, вони сиві одинею йшли і йшли по Шевченківському бульвару туди, де йшов грандіозний бій за все нові міста і села України. Це ж саме творилось і в бою за визволення інших республік країни Рад, тимчасово залитих гадючою тьмою свастичних ночей. Руїни і рани, і щастя, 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 воно переважало все. Йому підкорені були і наші серця, і серця блідих, виснажених братів і сестер, що вийшли до нас із печер ночі назустріч сонцеві щастю, щастю, щастю. Звичайно, біль незліченних ран і втрат, і ще тьмою муки засяйвом радості в очах врятованих коливався, як ніч, що відходила перед багряними прапорами світання. Моя особиста радість, радість повороту і перемоги, зникла в загальній радості. І від того здавалося, що серце не витримає щастя, що потоками заливало його, що летіло в нього з мільйонів таких же сп'янілих от щастя сердець. Але ворог зробив останню спробу повернути Київ. Він узяв Житомир, і ми вже чули глухий зловісний гуркіт канонади, що поволі, але не пинно наближалась до нас. Мітинг не відбувся, і нас перекинули на лівий берег Дніпра. І знову поїзд летів, а його шукали фашистські самольоти і ніяк не могли знайти. Ворога одігнали, та уряд ЦК були ще в Харкові. Коли ж ворога одігнали, ще далі знову засіяли перед нами лавра і колони будинку ЦК над Дніпром. Знову рідні вулиці, чорні руїни Хрещатика, вітер в покрученому вибухами залізі і як очі мерців, порожні вікна розбитих гнізд. Від кіля до війни лунала музика і сміх щасливого життя, що не знало смертельної тривоги. Не чуло переривчастого реву фашистських моторів над золотими голівками дітей. Глава 64. Там, на заході, іще гримить битва гігантів. Щоправда, фашистський гігант, коли тікав від нас, ставав все меншим і меншим, поки не обернувся на гнома під безпощадними ударами меча червоного богатиря. Але ще ворог пручався і намагався удавати, що він не гном, а той же бронірований гігант, що топтав наші поля і серця своїми чобітьми, залитими кров'ю і мозком масових розстрілів, тортур і погромів. Тепер мільйонний месник ішов по його полях зі сходу і заходу, з двох боків били фашистського звіра. А тут, на визволеній землі нашої спільної матері, всемогучий труд почав загоювати страшні рани. І руїн ставало все менше. Вони танули, наче сніг на сонці. Битва за хліб кипіла на полях батьківщини. Ну, та це все відоме вам, дорогі читачі. А де ж? Ви скажете, третя рота, а третя рота в моєму серці, як море в краплі його води. І про третю роту ще буде мова. Глава 65.
повний щастя перемоги і радості повороту на Україну, я в 44-му році написав вірш «Любіть Україну», який студенти просили мене по кілька разів читати їм на літвечорах. Поет Олекса Новицький надрукував «Любіть Україну» в «Київській правді», а Леонід Новиченко, як редактор, передрукував його в нашій літературній газеті. Цього вірша я написав внаслідок таких фактів. Ще в Башкирії, в Уфі, коли Україну розпинали криваві окупанти, одна така сказала при мені і Юрі Кобилецькому: «Как я соскучилась за українським салом». Кобилецький: «А за українським народом ви не соскучились?» І в Москві теж одна така сказала, коли ми з молодим прозаїком із Західної України Ткачуком йшли з нею по вулиці Горького: «Для мене родина там, де мені хорошо». Ткачук сказав: «Свиняча філософія». І ще Валентин Бичко пожалівся мені, що днями за порадою товариша Манульського з одного номера газети «Зірка» знято шапку з такими словами: «Учіться, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». І ще: «Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має». Я не буду називати авторів цих слів. У відповідь на це і те, що було перед цим, я написав «Любіть Україну». Глава 66. Часто я ходив і ходжу повз Софіївський собор, золотий гомін якого ще колись лунав над Києвом разом із гомоном лаври, дзвони, що оспівав у чудесних віршах молодий Тичина, і згадую веселого, світлими, сміливими очима, як у сільських парубків, Григорія Косинку, що жив у флігелі соборського подвір'я разом із своєю високогрудою жіночкою. Я до них часто ходив, коли в 25-му році відпочивав у Дарниці. Я так любив Григорія, золотий співуче життя якого обірвала куля ката. І не фашистського одвертого ката, а ката, що підступно кривавою гадюкою заліз у наші лави, і як багато й смертельно покусав він жалами куль серця нашого цвіту. Фашистське вимили сміття полки визвольною грозою, і багряний прапор наді мною благословля нове життя. Тут над штиків колючим гаєм був клич: «Перед, товариші!» І образ Леніна сіяв в моїй закоханій душі. І ще я згадував, як я листувався з Грицем, які прекрасні українські листи він мені писав. Якби він жив, він став би нашим Тургенєвим у прозі, бо як і Тургенєв, він був поетом у прозі. Ленін: «З іменем цим так багато зв'язано в нас. Це ім'я підтримувало наш дух у тяжкі години відступу і окрилювало в години гніву і відплати. Я знов лечу у споминах назад. Був призов ударників у літературу, по суті, шкідлива і непотрібна справа, яка пошкодила і виробництву, і робітникам, молоді робітничі, яким задурили голову, що вони одразу стануть геніями. Щоправда, найталановитіші з них лишилися в літературі одиниці, а багато-багато були тільки скалічені духовно, і нічого з них не вийшло. Між ударників, призваних в літературу, походжали як єгипетські жерці і священодіяли між них, хизуючись знанням Маркса, Леніна і Сталіна, цитуючи їх твори. Така-то сторінка, такий-то абзац, згори чи знизу, критики Коряк, Щупак і Коваленко. Я запропонував їм при ударниках зачитати уривок статті одного критика. Його всі цитують, не друкують, а я вважаю, що це хороший критик. Вони поблажливо усміхнулись: «Просим, просим». Я їм зачитав цей уривок російською мовою, де йшлося про право людини на фантазію. Коряк сказав: «Это ліве ребячество». Щупак: «Це правий ухил». А Коваленко: «Та це справжня контрреволюція». Я сказав: «Товариші, це з Леніна. Картина». Але я знову повертаюсь до себе і знову лечу на чарівному коні уяви в близьке минуле. Київ 44-го року, з якого я полетів у Харків 30-х років. Та чогось мій норовистий кинь, як тільки побачив золоту башню лаври, їх було дві, одну разом із тілом церкви зірвали німецькі фашисти, метнувся на Донбас, правда, на мить, а потім знову у Харків, щоб уже в Києві продовжувати свій біг у вічність, щоб я сам собі був яснішим і для себе, і для своїх читачів. Колись моя мати, побачивши, що я складаю вірші на папері, гнала мене на шахти збирати вугілля. «Іди, сукін син, на шахти, нічим уже топити в хаті».
а вірші хліба не дадуть. Потім пізніше у Харкові, коли я став відомим поетом і коли у мене не було настрою писати, вона мені сказала: «Синочок, чого ти не пишеш? Я тобі вже чорнила й бумаги приготовила». І я тоді написав «Дніпрельстан», і ще кінь метнувся на Донбас. Мати мене часто била, коли я був підлітком, за сестру Зою, що мала дуже поетичну уяву і гіперболізувала все, що я робив із нею перед матір'ю. А та, не розібравшись, у чим справа, і вірячи тільки Зої, люто накидалась на мене і била поліняками або полумиском по голові. Нарешті мені набридло наставляти свою бідну голову під полумиски та поліняки, і я почав утікати від матері. Та спочатку вона мене повертала під свої удари, удаючи, що хоче розірвати кофту на грудях і істерично гукаючи мене. Та потім я не повертався уже, бо коли побіг раз і мати кофти не порвала, більше вже не вірив їй. Мені дуже не подобалось, що вона на мене кричала: «Сукін син!» Якось я їй сказав: «Мамо, чого ви себе лаєте? Я ж не сучкін сина ваш». У матері було довге, чорне, аж до сині воронячого крила волосся. І мій улюблений братик Олег дивився якось на нього задумано, захопленими карими оченятами, і казав: «Мамо, яке в тебе гарне волосся, як у собаки». І знов Київ, перон, дзвінки. Ми їдемо в Москву для проведення декади української літератури та мистецтва. Скільки радості! В Москві нас дуже гостинно і гарно зустрічали поетів, співаків, артистів. Росіяни дуже люблять українців, як і ми їх, бо ми ж брати. Радісно ми поверталися до Києва. Так от, як удар страшного і несподіваного грому з безхмарного неба, редакційна стаття «Правди», в якій мене за вірш «Любіть Україну», за любов до України, в стягі в багряному шумі названо, по суті, націоналістом за те, що я нібито пишу за Україну поза часом і простором. А знамен червоний шум, зойки гудків, і що Україна поміж братніх народів, мов садом рясним, сіяє над віками. Справа в тому, що «Правда» критикувала перший варіант «Любіть Україну», написаний в 44-му році, 7 років тому, де був рядок: «Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами». І цей варіант переклав Прокоф'єв. А в збірці «Щоб сади шуміли», за яку я був нагороджений сталінською премією першого ступеня, був надрукований вірш «Любіть Україну», в якому рядок: «Без неї ніщо ми». Я замінив рядком «між братніх народів», щоб показати Україну не ізольовано від своїх соціалістичних побратимів та сестер. Але «Правда» почала мене бити за перший варіант «Любіть Україну», що під цим віршем підписалися б так недруги українського народу, як Петлюра і Бандера. І скільки я не казав, коли мене почали бити у всеукраїнському масштабі, всі організації, навіть у всесоюзному, шукали в кожній республіці свого сосюру, ламали йому ребра, били під душу, як мене на Україні. І скільки я не казав, що я виправив «Любіть Україну», мені не вірили і били до самозабуття. Корнійчук на пленумі письменників України кричав на мене, мабуть, з переляку, бо його теж критикували, але чемно і в міру. «За який націоналістичний гріш ви продалися?» А Малишко вмістив в газеті «Радянська Україна» цілий підвал, у якому доводив, що раз я був у петлюрівських бандах, то мені не можна вірити, що я на кожному вирішальному етапі становлення радянської влади на Україні був не з нами. Його стаття була, по суті, ідеологічним ордером на мій арешт. І теж Малишко робив це, як і Корнійчук, щоб одвести вогонь критики від себе і сконцентрувати на мені, бо його, як і Корнійчука, своїм крилом зачепила критика. Прожогін шукав націоналізм в моїй поемі «Вітчизна» і знайшов його там, де я писав про Україну, хоч у тій же поемі я з такою любов'ю писав про Білорусію, про Росію і Москву, як серце вітчизни. Ен дописався до того, що сосюра вже перестав бути прикладом для літературної молоді. Одразу ж після появи статті в «Правді» об ідеологічних ізвращеннях мене викликав перший секретар ЦК КПУ товариш Мельников. Він мені говорив, що я представитель робочого класу в українській поезії, що у нас нет ні тіні сомнення по отношению к вам. Внаслідок розмови з ним я написав покаянного листа, що був надрукований у «Правді». А ще перед тим кореспондент прогресивної газети «Українці» в Канаді
приїхав, щоб перевірити, чи я ще й на світі, бо націоналістичні газети в Канаді писали, що я заарештований, і мене з цим кореспондентом у Воксі сфотографували. Коли я приїхав у Сталіне, йшла конференція молоді, на якій виступав секретар сталінського обкому. Він говорив про «Любіть Україну», про те, що під цим віршем підписалися Петлюра і Бандера. Закінчивши промову, він сказав: «А тепер слово ім'я товариш Сосюра». Мене зустріла електрична буря аплодисментів. Якось я шумно йшов по Червоноармійській біля Бесарабки. Вулицею переходив юнак у міському костюмі з чемоданом у руках. Мабуть, студент. Він підійшов до мене і спитав: «Ви Володимир Сосюра?» «Я». «Дозвольте потиснути вашу руку». Він потиснув мені руки і, не сказавши більше ні слова, швидко і схвильовано пішов від мене. Я так розгубився від радісних сліз, що залили мою душу, що навіть забув спитати його, хто він такий. То мені потиснула руку українська молодь, і тільки це мене втримало від божевілля або самогубства, сталінські аплодисменти і цей потиск руки. Але серце не витримало, в мене почалися спазми коронарних судин, а потім досягла свого апогею гіпертонія. Тільки це вже галузь медицини, а не ідеології. І за це я прошу вибачення у вас, мої золоті читачі. Тільки медицина все ж зв'язана ідеологією, власне, з ідеологічною боротьбою і любов'ю. Серце почало протестувати уже після арешту моєї дружини, яку викликали в Міністерство державної безпеки телефоном, коли мене не було вдома. Так, серце не витримало і почало давати грізні сигнали. Муки особисті не такі вже й цікаві, тільки у нас трудно сказати, де починається особисте і де кінчається громадське. Наскільки чудесний наш соціалістичний лад, що в ньому злиті воєдино кожен з нас. Колись мені одна стара більшовичка сказала: «Переживайте всегда з народом. Якщо радість, оно буде більше, якщо горе, оно буде меншим». І в цьому моє щастя, а може й сила, що я ще до поради старої більшовички переживав завжди і переживаю з народом. Я знав, що не в мене одного таке горе, хоч я не вірив, що НКВС – меч диктатури пролетаріату. І раз заарештували Марію, значить було за що. Це говорила моя свідомість, а серце кричало і плакало, і билось об ребра кривавими крилами, як підстрелена птиця. І я страшно угнувся духовно, як поет і як людина. Це дало право С сказати на поетичній секції про мене: «Сосюра – вже смердючий труп». Правда, товариші? І навіть Малишко, він іноді буває хорошим, всипав С за мене. А він щось белькотів, що він так сказав, для користі літератури. Та товариші в переносному смислі зробили із С смердючий труп. Це було ще за доби культу. До Києва приїжджали російські письменники, і з ними приїхав на зім Хікмет. І те, що було ще за Сталіна. Хікмет попросив Малишка познайомити його зі мною, при товаришах сказав мені: «Я читав ваше стихотворення «Любі Україну», і ніякого націоналізму в ньому не знайшов». Після Сталіна почалося оздоровлення літературної атмосфери. Стало легше дихати і співати, але за кілька днів до розгрому Берії і його бандитів уночі дзвінок. Дзвонив той же, що заарештував дружину: «Зайдіть в міністерство, за вами прийде машина з таким-то номером, ви садітесь в нього і приїжджайте к нам». Я вийшов. Машина з указаним номером уже чекала на мене. В ній був один в чорному, і я з ним поїхав в Міністерство безпеки. Ще до цього за мною вже ходила тінь смерті. В неї були жовті штиблети, світло-шоколадний костюм і безбарвне обличчя нальотчика. В міністерстві той, що мене привіз, завів до одного кабінету і зник. В кабінеті було двоє в військовому. Один стояв, а другий сидів за столом. Я показав свою перепустку, і той, що сидів за столом, забрав її в мене і замкнув до шухляди. Ясно, мені сказали, щоб я почекав. Сиджу, чекаю. А вони, ті двоє, про щось жваво і весело розмовляють. Здається, про концерт, про гру артисток. Мовляв, життя уже летить повз тебе, а ти, птичко, уже в клітці. Довго я так чекав, а вони не звертали на мене уваги, ніби я порожнє місце. Очевидно, там, на горі, по прямому проводу питали згоди на мій арешт.
одну людину, що простягла благовісну руку над моєю головою і сказала: «Сасюру не трогать». І чорна рука, що вже добиралася до мого серця, щоб стиснути його смертельно своїми гострими закривавленими кігтями, одійшла в морок. Тоді зроблено було такий крен. Заходять двоє у військовому, рангом вищі за тих, що застосовували до мене прийом психологічної питки. І один з них сказав: «Владимир Николаевич, с вами хочет поговорить министр». Ми пішли нагору. Зайшли до кабінету міністра. Це був Мещик, потім розстріляний разом з Берією і іншими претендентами на криваву владу над тероризованим народом. Вони хотіли навалити гімалаї трупів до тих, що вже навалили, але не вийшло. Мещик, коли я привітався з ним, запросив мене сісти. Я сів. Він дивиться на мене і мовчить. Я теж мовчу. Мещик, чого ви мовчите? Я жду, що ви мені скажете. Мещик, чому ви не даєте до друку ваших віршів? Ви що, протестуєте проти критики? Я. Ні, я не протестую. Вірші я пишу, але мене не друкують. Мещик, хто вас не друкує? Я. Газети і журнали, і видавництва. Я вже давно-давно дав у радянський письменник велику збірку поезій «За мир», але її й досі маринують. Мене, між іншим, уже не друкували 2 роки ніде і не дозволяли виступати перед народом. Тобі кажуть: «Виправляйся», а не друкують. Як же я буду виправлятись? Смілянський правильно говорив, коли його били. Коли шахтер помилився, то його ж не виганяють із забою, а дають йому змогу там же в забої і виправтися. Мещик, до вас ніхто не заходив з націоналістичного підпілля? Я ні. Навпаки, мені присилали загрозливі листи. Мещик, а як ви живете матеріально? Я не вилажу з ломбарду. Здав речей на 10 000 карбованців. Мещик, так ви мені напишіть листа про те, хто вас не друкує. І завтра у вас буде наш товариш. Ви передайте йому листа до мене і дасте йому переписати номери ломбардних квитанцій. Я попрощався з ним і пішов. А той, що відібрав у мене перепустку і замкнув її в шухляду письмового столу, з такою люттю й темною ненавистю у східних очах дивився на мене, а рука ката віддавала мені перепустку. Я, не попрощавшись із ними, вийшов. А через деякий час та рука, що сказала своїм благовісним жестом «Сасюру не трогать», повернула мені з далекої засніженої тайги мою дружину. Це вже було після розгрому Берії. Глава 67. Вічно сіятимуть у вікнах зорі легендарного Сталінграда, де почався гігантський розгром синьомундирних нападників, кривавих слуг ночі людства, що хотіли поглинути наше сонце. Вічно сіятиме у віках прапор перемог, що злетів над пожарами фашистського Берліна, як багряна птиця відвойованого щастя мільйонів. Вічно сіяти стягом народної влади над столицями вільних серед вільних, кому простягнули мільйони червоних переможців, світлу і добру руку допомоги на заході й на сході. З вічним відсвітом останнього зльоту світової перемоги в серцях ми живемо і творимо комунізм. І ніякі атомні й водневі грози не зупинять ходи мільйонів на верховини вселюдського щастя. З кожним днем ми все дужчі, а вороги миру все слабші. Це так, як ще за громадський битв юнак-червоноармієць, що потрапив в полон білої смерті, сказав оскаженілим ворогам. Це було в дні агонії контрреволюції. «Ми все прибиваємо, а ви все малієте». «Так, ми все прибуваємо, а вороги все маліють. І це вже не в масштабах колишньої Росії, а на всій земній планеті. І якось на фоні гігантських подій у всьому світі трохи чудно і ніяково говорити про долю поета, що вийшов із золотої третьої роти і снігами червоної зими ішов крізь огняні контрасти грози, що гриміла над батьківщиною. Ішов і йде з мільйонами весни мільйонів, з п'ятикутною зіркою на чолі і в серці. Я – крапля в багряному океані народної боротьби,
І в мені його краплі відбилась уся його краса і велич. І в мені ревли його бурі, коли він ішов грізними валами на збройний штурм фортець Старого світу. І в мені він сіє чудесною красою в ці дні, коли він іде на трудовий штурм Старого світу во ім'я миру і комунізму. Після мова. В клубі Ради міністрів були збори активу радянської інтелігенції, які вели письменники. Збори були присвячені підсумкам роботи 20-го з'їзду нашої партії. Всі радісно вітали все те, що геніально накреслив історичний з'їзд переможців ночі. Було урочисто й святково, і от виступає Корнійчук і в своїй промові, між іншим, сказав: «Марно критикували Сосюру за вірш «Любіть Україну». Нічого ворожого в цьому вірші немає. Це патріотичний вияв душі поета. Я дивився на обличчя, і всі вони злилися в моїх очах в одну туманну пляму от сліз, що залили мої очі. Потім виступав Малишко, і теж у своїй промові палкій і пристрасній, в якій його серце од гніву на ворогів народу навіть кинуло своє полум'я і на тих, хто ні сном, ні духом до них не причетний. Малишко теж сказав про мене, що марно мене били, що ні за що мене калічив Каганович. І я од радості все простив, і те, що кричав на мене Корнійчук, і статтю Малишка в радянській Україні проти мене. І все, і всім дезорієнтованим братам, що били мене так, що серце гуло од ударів. Ви ж знаєте, як у нас уміють бити. Я всім прощаю і всіх люблю. Люблю навіть Н і СК, а ще дужче я люблю свою Донеччину і третю роту, що провідною зорею світла світить і буде світити мені на поетичній путі, зливаючи своє сяйво з зорями комунізму, що все більше і все ближче сіяють на нашому трудовому небі. Літо 1926 року. Харків. Зима 1942 року. Москва. Зима 1959 року. Київ. Читала Лілія Миронин.